Доброго вечора, з вами Лимон і це стрімчик по CS2. Сьогодні середа, а значить що? А значить, що у нас щотижневий збір винагороди. Да, і в мене щось підлагою стрім. І на тютю. Бачу, підлагою. Ох, и на тлі, пиздец, конечно. Ну, нормализуется уже. Ну, кодировка, ёбаный в рот. Може тут оновлення. Доброго вечора. Все. Доброго. А я тобі писати вже хотів. Там моя підлога трохи. Полетіли. Привет. А на Привет. яку карту? Карта. Давай. Короче, Ancient. У мене ні одного виграша на цій карті нема. Ну что за карта? Ancient. Це После який режим? Вертіго. После Вертіго та що карта. А, понял? ці кущі оці. Да, кущі. Так Можна вона... сходити раз був. А в тебе Хотя мікрофон подожди. чуть-чуть. Сейчас, подожди, сейчас я в Дискорді громче сделаю. А то щось тебе поганувато чутно. Що ти казав? Мене? Уже хорошо. То кажу, я не пам'ятаю, походу на цій карті грав тільки в этот. У бета-тесті. Серйозно. Запускай. Ну короче. погнали. По графіку... Подожди. Що таке, Люха? Ну все нормально, все нормально. Ти чи там кончив? Ну почти. Ех. Ні одного вигража на цій мапі немає. А в мене, Короче, по-моєму, теж немає. Сьогодні відкрив кейс, поняв, і мені випав МП9, короче, з графіті єдинорога, і стоїть, в общем, 351 гривень. Порядок. Повезло. Да. Короче, така кулюха, тільки почти нова, поняв. Ну я зрозумів. Опа. Ну що, їбашим, значить, не пройобуємо. Льоха, не вилітаємо на прогулку. Так, На а цій шо? карті. В телефоне тоже надо посидеть. Я цю мапу востаннє грав на бета-тесті. Та я тоже сюда Доброго там не дня. заходил. ПС є, типа, в принципі, нормально. Ого. Мене карту цю загружає. Поэтому я трохи пізніше завантажуюсь. Плюс. Те з мікро що-то не то. Мутний якийсь. У Він, мене? наверное, Да, він да, в в нього блютузах мутний. наушниках гуляє. Да, я в Bluetooth. Ага, зрозумів тоді. У мене походу КСК виліз. А ні, загрузилось. Я думаю, короче, купить собі этот Bluetooth адаптер. Ага, І по Bluetooth. ідея хороша. У мене ж ці наушники теж здорові, типу Bluetooth, не поняв. Я подумаю. Так дешевле буде. Ти будеш вирішувати.
Бать, мені якийсь скін на АВП попався, коротше. Тут, не знаю, він наскільки поцарапаний, що там тільки одні краски намальовані. Все, що я бачу, і все. О, диви. Ага, мене А. залагало. Подивився. Ага. Так, а де тут хто? Ага, Б, Право А, А, понятно. слева Б. Все, я побачив Я на там центр. так. Щас Льоха мовчить. Хай тім. I go mid. Ви вже загрузилися, вже побігли? Йобана граната, блядь. Мене подлагує ця карта. Мене типа. Б. Бі. У мене не подлагує, не фризить. Фризить все. Понятно, мене теж просто не Йоп! Що На за Б. Фул Бі. Куди я біжу? Я ні. На карту не дивишся, мабуть. О, все, знайшов якісь рестики. Ого, я один Щас остався. ти очко. Отак от. Ні, мабуть, на цю карту дійсно підемо. Мені вертіго і то більше понятно було якось. Окей. Що ж знати? А чого в мене не показують? Що ти? Я виходжу з бою. Нагулявся. О. У мене зависло, коротше, знаєш, типа, на моменті там, де показує команди, а команд не видно, просто нічого немає. А звук є. Ух ти, блядь. One middle. Походу А буде. Middle. Вони на спаун забігають. Де ви? На А. Блядь, де я йду? Це вообще кудись, да, так? Бля, це пізда, я заблудився. Да. Блядь, тут хот-дог дуже дохуя. Я не знаю, куди йти. Блядь, броню не купив. Леха, ти тут? Да, я гружусь. Та в Дискорді він точно є, а в ігрі... Та просто не так. Я навіть з ігри не виходив, ну просто, ну, так вийшло. Ну. О! Ну я думаю, Здорово! Думаю, ми Давай його ножом запікаємо. на цю карту не стоїть більше заходити. Ось вона О, А этот... Леха, сильно лагає? Наступним разом этот, приєднайтесь ви до мене. Плюс. Ми просто так подумали, коли ми приєднуємося до тебе і подбор ігроків іде по твоєму рану, поняв? Мгм. І ми вирішили, коротше, присоединитися до Мене Думаю, подложили. ні, на цій карті я точно гуляти не можу. У мене тут Та мене теж. FPS Біплайн. малий, от фрізує. Тихо, тихо. Даже так гуляти не можу. Та що такое, йому? Леха, ти стоїш. Я все, я вже завис. Нагулявся хлопці. А, якраз виграли раунд. У мене це. Що? Блядь, мені твій скін не ставиться. Що? Та Лехань скін на М-ку. А. Прикольний, крокодилом. Чесно, з динозавром. То этот ночний кошмар, як я знаю, він його з проги вибив. Одною. Ну, на Марі, я це сьогодні теж відкривав, У по-моєму, мене 20. на ці програми не вистачає терпіння. Хоч вони в мене і Бля,
В мене там стільки скинув по 15, по 30 гривень можна попродавати, блядь, і буде А ты не пробовал их этот обменом 10 этих скинов одинакового качества? О, у мене тут А проходив я автоном, уже все, блядь. мидл. А, він на заходить. І цей. Блядь. Аж троє було. Цілиться в одного, блядь, вибігаю десь ще двоє. Так, надо собраться щось ми розслабили трохи. Тю ебать, думаю, що це так, это, блядь, гудить, а це стиралка така мощна. На взльот іде, да? Угу. У мене так же само. Вібрація Стирає нормально, получається. під кінець так гудить, що в ванной стілі Ти падає. типа крутий. А я пробую. У мене бабок нема ніяких. Ну ми з Льохою позавчора почали вже грати в этот, Такий The мій. Forest. Слева. Там сзади Америка. А, ти вже Так є. прикольно. Та да. 14 хп було. Біхайт. Калаш мастера. Ох и критик, ох и критик, я ебу, такий критик. Ти б хоча б до конца канала догортав. А то тільки 2 ігри озвучив і все. То я? Ні, ну а хто? Ні, ну я так подивився, в тебе в основному 2 ігри. Та то ти плейлисти не відкривав вкладочку. Ось бій. От слова зовсім. Бік. Бі-бі-бі. Мідо. Гей. Ні, ну було прикольно, якщо б ти до нас присоединявся і ми грали б. Та то що втроєм прикольно, The Forest. це я і так понімаю. Короче, Я вам what the Deathlight fuck, этот іди. гуляю. Так що я не проти Deathlight вместе погамать. А, я питав, ну в мене немає її, типу, купленої стілі, вона в мене скачана. Мгм. Я б то сказав би її стіма, ну, блядь, у мене просто там дуже багато всього сталося, і якщо я її зараз удалю, то короче, в мене все буде. Ну, нічого, зато... А може ви що мені ж. поможете, містер Сергій, блін? Так я бігаю, їх, Все, блядь, посасу. блядь, пиздець. А The Forest ми скачали, він там 1 гіг займає, і ми з Льохою вчора бігали, і папа вчора, і сюжетку пройшли, 2 концовки, короче. Там вообще, ну, ржака така, на дельтапланах літали, короче. Понял. Там так поняв? Ти Прикольно другу береш часть гуляв? типа. Ні, другу часть не скачу. Рекомендую. Ну хочу дивитися. Я знаю, я дивився, я в Ютубі дивився, вона така обновлена графіка. Я сразу поняв, що там буде друга часть, тому що там концовка непонятна. На, всі. І от, коли я... Сергій, блін, йобаний в рот. А де це А? А ти карту глянь. А, все, побачив. Лавочка. Єбать. Двоїх? Хорош. Щас тут слева буде. Бэксайд. Ой-ой-ой, Под флешка. флешкой. Яу, слева, блін! Да-да-да, Я там на цій слева. карті більше гуляти не буду. І справа. Сай, сай. Давайте, чого? Дефюз, Дуже- дефюз! Дуже не Блін! оптимізовано. Все, хорош. Да. Оце як бачу командна гра, йобаний в рот. Це було тяжко. Правда, Я в тебе злякав. руки ті гуляють, піздець. Та якось, знаєш, типу, буває моментами летить, буває не летить вообще, типу, я серйозно. Он, у Льохи летить ахуєнно. Дуже. Та, ну да. Да, я дивлюся, Льоха моче. Короче, знаєш, що я Льоху учив в The Forest делать? Пару днів назад грали, короче, я його учив Бій! на на черепашем панцирі, поняв, скатися по снігу, як на самце. Бій! Угу. Плентер.
В нього не получалось, я кажу, давай пробуй. Опа. Один. Що я Блядь, сьогодні заходьте, такі ёбаний в рот. Утро. Там на дальних На два. рампе все, блядь. Нахуй Та я. їбать ви стали. Серйозно, може в них... Може з їхньої сторони просто лучше хода видно, і типу вони швидше заходять. Побачимо, як ми будемо за Кіров грати. Знаєш, Сергій, що я тобі скажу, я все-таки замітив, що FPS рішає. Да, дуже сильно, кстати. Я... Ось, диви, яка в мене, чуєш? Ось про що я казав. Ось, подивись на неї. А, ну да. Там даже непонятно. Опять Б. Чуєш, нормально ти, конечно. АВП погнав, ну ладно, давай. Скидываю. Отходят. Давай. Блять, Давай. сейчас бы Блядь. двоих в одну линию выебал бы. Но, увы. На секунду раньше і все. На, в том-то и фишка, что на секунду. А, да. Надо трохи порозминатися. Руки трохи щось у мене не хочуть грати. Я через мидл на Б. А, це мідл, да? Да. А я кажу, такий широкий проход, понял? Там есть. B2, maybe 3. Ага, Да, побачив, там башка, побачив. башка, телеп... А, Бля. найс. Так а ти що чим займався сьогодні? Работа. Ким робиш? Специально. Ти на удаленці? Чи Ні. тебе на Я роботі? на офисе. А, ти по професії? Да. А, Ну, почти по Нормально. профессии. В прошлом году проектировщиком работал, в этом году работаю этим, короче, езжу делать обстежения. Ну, то есть обмеры дефектов, всю дефектовку строительных конструкций записываю, потом составляем отчет с фотофиксацией, Мгм. с фиксацией параметров дефектов, физичный износ будівлі считается, ну, короче, таке. ну короче, ножей хватает. Конечно. Ну и хорошо. Вот я недавно собі зборку на 4К взяв за дешман, считай. Этот, начинка половина охуєнна, якраз в мене зараз 20 азушки, а було 8. Считай, що докупив азушку вместе з процаком. А процак ти в мене, БУшку брав? в мене був этот, процак 4-ядерний, зараз 8-ядерний. Ну, типу, поднявся Я хорошо. ж кажу, так ти БУшку брав? Конечно. А там этот оптом собранный комплекты недалеко от работы. Я ебал в рот эти тайны. Там мені теж компа як собирали, так типа казали, ми, якщо що, каже, будемо брати некоторі вещи бэушні, каже, потому що некоторі вещи, типа бэушні, лучше, чем нові. Кажу, да, сделайте, кажу, я знаю, типа, потому що, кажу, мені якось. Аби, кажу, було комфортно грати. Вони, ну, хорошо, собрали. Ура, я загрузився, можете мене поздравити. Поздравляю, на меду есть. Я за тобою. Чи надовго? Тикаю! Я на цю карту більше точно не зайду, вона вообще. Ну ладно, я- підемо, значить, на Міраж. А, ні, не Міраж. У мене там на Дасті ще немає этих звань. Ставит, ставит. Бі, плент. Окей. Да, на даст можна Київ. ходити, на дасті там трохи проще. Та там і FPS так сильно не просідав. Сити может быть. Вона якось даст, а цей міраж там і тихо далеко. Сити, сити. Тихо. Найс. І всі коцани мною, блядь. Ха-ха-ха. Ти Вопрос хочеш чо? побіди на всіх... Да? М? Кажу, побіди на всіх картах хочеш відкрити? Да, щоб було якесь загальне звання.
Ага. Короче, пока в тебе є цель до мечти. Правильно? Ну, типу, Ну, я имею в виду до игровой мечты. я понял. Чуєш, у нас Леха ушел з Дискорда. У меня походу комп вирубить. Флешки, да. Не, в нього, походу, Йома. там все зависло, і в нього ж на ноуті Discord відкритий. Окей, окей. На. Лё, ти куди Да, попав? да. Там На телефон перебіжив. А. Блядь, Блядь, слева там ще. Лефт, слева. Карты так Лефт, ничего не Диффуз, диффуз. чек мидл. Найс. Короче, тоже игрушку скачал. Этот, как его? Так, скажу тобі. Ну це в цьому якраз тімі, поняв. Слухай, Серега. Ну ти так, конечно, сказав по пару ігор. Ти реально подивись, у мене там по плейлістам розфасоване проходження ігор. Та дуже довго, поняв, О, дивитися. Я довго, подив... довго. Ага. Чому А як так критикувати недовго. Resident Evil, Open Beta, Resistance якийсь, короче, поняв. 10 гіг займає. Угу. Що то мало здесь. Я не знаю, я на ноут помню колись скачував, у мене вона так зависала жорстко, я не знаю, думаю, зараз, якщо мобільний інтернет потягне, скачаю. Блядь, спину, підара. Чо ти його? Thank you, брат. Я Зараз тебе ззаді вичіпаю. Лиха. На. А я по привичці Господи, почему поняв, мне що за такие 16 союз тільки що грали, і, попадаются? блядь, по привичці в нього стрельну. Вчора ще з Льохою теж в якусь саму ігрушку скачали там. Щось типа наподобие КС-ки теж в командах грати. То ми ще не пробували. Є ігрушка High Redux. По просторній, А, я правда, дивився. це... Ну, то, що я гамав. Багато. Да, скільки вона займає? Небагато. Менше, ніж КС намного. Да. Ну просто чи я не знаю, я з мобільного інтернету качаю, от там. В чем Там И- ще один Костя. Та я ж замітив, що там ще один. Я ж втік від нього вправо. А. Ебал моя тима, конечно. 0-2-7, бля. Go B. Льоха опять нема. Я вже звик. Не знаю, ми з ним напарники, які грали, такого не було. Напарники це Не, ну да. там менше навантаження від мапи і прочого. А ні, чого, я не сказав, бо воно не від того Мідл, зависить. ту. А, Сзади, ні, ні, сзади, не сзади. прикольно. Да. Слева. И сзади, и слева. Высветлая либо темная. Сзади чекай. Угу. Подходы. На нахуй Ебать. гранатой в морду. Оба ки. Найс. Найс, Влад. А, я тільки загрузив. Ща, ненадовго. Ну вже. Блять, вода так реалістична. Господи, выйдите окончательно, пидорас ты ебаный. Якщо б я У Играл нього бы на інет ноуті. тютю. це було б страшно мило. У кого? У тебе, Льоха. Ну, от. Пошли на Б. А, go away. Там есть один хтось на дальнем.
Блядь, у мене гранати кинули. Жовтий, Смоуком чекай. поліз. Ставьте. Чекайте мід. Я стою кончено. Бля. Кто тут лезет? Спаун, ван. Кончик. Время, Катя. Он тыкал ванш. Гол. Блядь. Да. Таймінг. А я думаю, щоб ми обійшли, бо у мене раз таке в катці було, що ми з чуваками сосредоточились штурмувати, поняв. Стоїм, короче, а ззаді ніхто не чекає. Стоїм, там троє за вапами, два з калашами, короче, і один ззаді обійшов всіх перерізав, поняв. Тупо всю тіму, нахуй. От я чого й дивлюся по сторонам, щоб ніде ззаді не обійшли. Так можна було в куток просто перейти. Левий. Там, хоч за ящиком ховався, а так, на відкритому місці сидів би. Льоха, ти там не спіши. Да, мне писать уже через 2 раунда Та заканчивается. блядь, Тебе Убив. проигрываешь, як да? мухобойкою сносять. Ты проигрываешь, да? Да. Артем. Блядь, а де вони беруться, сука? Я вже там не було. Спина буде. Ты вроде когда-то на оптимизировалась. Ніхуя не розіграв, ти вроді голову завел. Що, бля? Ты кажется, она оптимизировалась. Що, не, вов, що, бля? Автор ще. Льоха, мельмені. Найс, найс. Красавчик. Соответственно, оптимизировала. Вроде. Ты Да, казал. було, да. Оптимізували, і має он 101 FPS. В чому проблема? Це в тебе на яких? 59 ему дал. Це в мене на мінімальних, блядь. Ні, серйозно. А якщо серйозно, в мене там тільки одне качество на середньому, це одне на мелких. Потому що вместе со стрімом воно хуйово паше. А без Ну, сама стріма? видяха хуйово паше вместе со стрімом. А если без стрима, то спокойно 200 FPS на максимальних настройках. Ну це я пробував, коли психанув, коли мене вилітала КС. Із-за того, що не хватає одушки. Блядь, ну йобаний в рот! Вони вже в коридор пройшли. Зліва. Там де пачка, коридор. Там совапай, чувак. Я побачу. Сейчас почувствуешь. Сука. Що ти хотів кинути? Коктейль. Короче, під'їзд до мене. Угу. Хоч і програш, Ні, як але 600 поінтів все одно. Вот я загрузився, якраз. Всі. Давай. Льоха, давай так як раніше. Бан і все. Ну, серйозно, якраз тільки оце вижито з Тобі типами приглас сказати, проіграли. чи сам приєднайся. А до кого приєднатися? До мене, до мене. Я сам краще. Я ж Я сказав. собі, коротше, мені, коротше, пацани тут додавали 32 гіга озвучки. Прот поміняли, відюку поміняли, коротше, теж було, по-моєму, 4 ядра чи 6 ядер, стало 12, понял. Да, є процеки 6 ядер, не бачу. Моя це Ну да, я вас уже був. Не помню, відюха тут, по-моєму, на 8 гіг якась. Ну, мені така якраз цієї зараз і не вистачає, тому що в мене із старого заліза сама мощна була відяха, а тепер відяха після апдейту стала сама така, ну як ти сказати, сама слабенька деталька із мого компа, яка може бути. Ні, ну в мене тут, я тобі скажу, абсолютно повністю. Я попросив, щоб все поміняли. Мені все поміняли, коротше, в мене вмісто 3 вентиляторів поставили 5, ну, для обдува, поняв, нормально пашить. Угу. А я собі Ну, это- смастерив, короче, на кришку этого блока, прикрутив вентилятор
Так що у мене все нормально. Достаточно Я одного тут- большого вентилятора, щоб пахало нормально. По сравнению со старым компом, ну, блядь, разница колоссальна. Типа Ну, вообще, звісно ну, ж. комфортом играешь. Max Payne 3 тоже он установив, потихонечку пробую. Провіряю, як було на старому компі і на новому. Ви тут? Льоха, Костя? Я да. А. Це тишина така, я вийду. Мама, Я тобі он не- тренируюсь. Льоха, як всегда. Ух. Оце він близько був. До речі, вчора ж доповнився ще один підписник в этому на твічі. Ага. А ти кажеш, аномалії сталкер тю-тю, тю-тю, тільки почав стрім півчаса і все, і плюс підписчик. Ну, Мені на Твіттері воно сложновато розпустити. Хай тім. Що ти кажеш? Там вже сложновато розпустити, да? Що? Ніхуя не розібрав. Льоха, раз. сорян, ну піздець. Ти мене дуже погано чуєш. О, ну, таке. Мене тут зажимають. Да-да. Ззаді, сука! Затикали. їб... Уху! Сейчас осталось сдохнуть. Плохи. Go away! Go away! Леха, блин, ты А бомбу ти я. несеш. Костя, Дедрасінг грав? Гру. Ще не добрався. А, подожди, не, ми вроде би пробували другу часть дедрасінга гулять. Короче, то, що вона ограничена временем, мені не зовсім сподобалось. Попробуй третю скачати, третя непогана. Он Льоха Ну, грав в мене. Я пока що третя советов получше. не этот. Моя пока що список є, якщо що, я тебе спитаю про ігри. Короче, если ты Внизу. пройти, то там есть он State of Decay, первая або друга часть. Ну, друга вона поінтересніше буде. Ну, я Там ж відкритий мир, то другу частину і пробував. Мені що там не зовсім зайшло. Ні, А ну мені мене, зайшло. мене є этот. Кстати, Dead Rising 2 у мене стріми є. Мгм. Пару стрімів. Ні, я колись на ноуті проходив, а на комп уже скачав третю. Ні, третя получше тут, набагато там. Третя там ігра колосальна і там. Я їбу стать в проході, щоб пройти нормально, Так. ніхто не мог. Що за даун? Ха, я понял, що за даун. Ти що? Що задав? Оранжевий. О, А хто оранжевий? а хто оранжевий? А ти А я де? просто соперника сразу побачив і, бля, начав по ньому їбашити. Потому що він сразу на мене не І став посеред проходу, що хуй пройдеш. Ну, я Усіх присів. застопив, блядь, там нас всіх і... Ох, да! Да! Чек мидл. Леха, чекай мидл. А, ты с бомбой. Понял. Мене вообще нормально чути? Уже нормально. Леху там кашляешь. А, нормально. Що? Тихо, А? за. Туннель, туннель. Я вам, короче, як ми з Льохою починали в The Forest грати, угорав з нього, поняв? Панел. Він був в нормальній одежді, поняв, а там, короче, коли там, типа, починається пролог, начало ігри, і, типу, просипаєшся в розбитому самоліті. Я це І знаю. кажу, дивись, лежить мертва, кажу, стюардеса, кажу, 3 рази по ній топором удариш, і ти зможеш, типу, передіти в її одежді. О, Він переодівається. ніхуя, чуваки, здались. Я їбу. У, Це прям що-то. Прям настільки Що-то їх новеньке. заїбали, що Коли вообще. гулять.
Льоха такий, о, ми виграли! Льоха не вилетів за цю ігру. А ми теж опит помогли. За це. Є по очереді. І всі замовкли. Чудово. Опита маловато дали. Ні, ну, Диви, ми як конечно, плакали. не здались. По боках. Кажу, Що? як твоя охрана по боках Калашану. Що? Кажу, ми як охрана твоя по бокам з Да, Калашану да, стоїть. да. Я- Совершенно вірно. Да, редко таке встречается, що чуваки здаються. Ну, Опа, полетели. Костя, SSD-шник у тебе наскільки? На 1,5 терабайта. 2 штуки. А, ну короче, в тебе в цілому терабайт з двох. Да. Один А, був раніше куплений під систему і під ігри. Потім я просто вирішив доповнити, бо в мене був, короче, жорсткий на 100 чи 200 з чим-то. Походу Мгм. 200 з чим-то мегабайт. Потім... Бля. Ну, короче, я вирішив доповнити. Не, їбать, яка стоїть. Ні, у мене був, короче, на 128 гігабайт SSD-шник і жорсткий на 500. Ну я потім, короче, поміняв. Добавив SSD-шник на терабайт і я ставив жорсткий на 500. Ну, а в мене оба SSD-шника спеціально брав, тому що HDD довго чехлиться. Ні, ну це само собою. Ну, у мене просто там поняв, типа, з того, як собирали. Ну, як я купив комп, я купляв в магазині. У мене це вже все було. Де ще купляти треба. У мене, типа, там же ж. Як, скажи, я скажу. Що ж ви то придумали фразу «скажи, я скажу». Ну капець. Дебільна фраза. Ага. Навіть ця У фраза мене помре. почти є зв'язка слов, коротше, починається трохи туповато, поняв. Танул, І в мене бі! Шорт, бі! Мідл. Дякую. І в мене жорсткий диск, поняв, получається, остався з так. іграми, і я захотів, щоб мені просто Слева, SSD слева, не Леха, поміняли. слева. Найс. Так Що? мені то Що ти SSD розказував? не... Кажу, у мене ж тоді, як я поустанавливав на старому компі Мгм, ігри на мгм. жорсткий диск, в мене там осталося сохранення, коротше, дохера ігрушок Мгм. там, інтересно. Ай, good shot. Я вирішив його, коротше, не міняти, а замінити SSD-шник, на якому була вінда, тобто Мгм. 128 на терабайт. Мгм. Ну і це пацани ну, зробили, коротше. Короче, Ну, тобі нормально. винду на SSD-шник поставили, а HDD в тебе як флешка. Да. Ну, от, допустим, там установщики ігор Що? у мене лежать, пару ігор, ті, що були вже установлені. Ну, я осталось, понял. понятно. Лонг, А так в основному в мене там установщики. лонг! Дебіли. Опа. Так, Найс. Good. Дай я роздефаю. давай. Что тут за русский есть такой? Помойка, короче, понятно. Я Леха на МТ забрал. Забирай. А, мене ще й не вбили ні разу, нормально. І це недовго. Стопудов. Десь проїбешся. А, ну да, він... Кажу, Леха, Давай. одногрупник наш. Поповнив катать, бачив, який він став. М? Кажу, Леха пустовой, то бачив, як розкабанив. Я тоже раскабанил, если что. А я теж, ну, Леха прям пипець. Я не бачу. Один я не поміняв. Як був дріс, так я остався. Tunnel to B1. B. Костя, скільки в тебе зараз було? Надо важити, From B, мабуть, from до B, from B. 80 буде. О, слабо.
У мене взагалі 97. Бать ти жирний. Ну я в міру упитаний, в мене кості кажу. Так, у мене этот, бо я перестав займатися, а то же займався, я був худий. Перестав займатися і почав, короче, жінка появилась, і я проскабанів. Да. I Это go самое. Ну, я в армии вообще раскабанил, потому что тоже времени не было заниматься, у мене постоянно ты А в приезжаешь мене с просто выезда. робота сидяча в основному. Так, іноді на об'єкти їжджу і все. Ну, я понял. Недавно був в Києві і в Полтаві на останні півмісяця. Ну, скажу, у нас в армии приезжаешь с позиции, отдыхаешь, ну, то есть, что ты робишь? Поїв, поспав, постирався, їздив в город, купився, все, Middle. опять підеш туди. 2 A, please. І, в принципі, нічого такого. 1 A, Long. please. А потім приїхав, думаєш собі. Too long. Уф! Блядь, Зараз спригнув. обійду з їхню базу. А. Тоді. Іду. Опа, я йду туди. Через блок. А! Тебе там уже ждуть. Машина. Ага. І на пленту один. Бля. Виїбали і не глянули. Даже не спросили One імені. shot. Тож, поки з роботи прийшов, поки поїв, поки ще щось зробив, ну таке. Та я це з армії прийшов до команди за стільки роботи, коротше, вдома. Це таке. Бій! Да, тут на Фаєром Б щось. накидали. Угу. От, такий. Льоха, живи! Помагайте, Біжу. помагайте. Біжу. Бля, виїбали вместе з Льохою. Я даже толком не понял, откуда вони. Каже, займіться, от скільки Плент, гуляємо, плент, що ні плент, разу плент. не... Да, ну Не слева, викинули. слева, Серега! Я впав. Хороший скін, в мене колись такий був. У кого? На ППшку. А, Тільки в мене був колись із статреком. А, ні, без статрека. Статрек я вже на другому скіні. Тоже на ППшку цю. От сука! Чує, це тебе. Я й не поняв нахуй. Скорее всего, тобі лох. желательно... Короче, тебе на ворота желательно не бігати, потому що там в основному АПшники сидять, понял? Two Да я ж B. знаю. Да. Я ж даже от, Вони- ну, вони- до дверей толком добіжать не встиг. Як уже сняли. А вони через якраз до ті двері і пошли, я понял. А все. Заебись. Бля, ну це я як гуляв в CSGO, там було проще попадати. Тут такі розкид жорсткий зробили, що це взагалі просто, я не Но знаю. зато реалістичний. Та ну, на калаше, да, ну от М-ка кучнее б'є, ну нахера на М-ки робити такі розкиди. А ти не очередью хуярь, а одиночными. Механіка поменялась. Одиночними він тебе може швидше завалити. Я короткими очередями по 3 патрони стріляю, так швидше можна його застрелити. А якщо зажимати, то це печально. Оп. Угу. От сука. Тану. На Б. Бі. Да, вийшов. Тану. Шорт ван. To middle. In B. Он дырявый. Точность охуенно. Машина.
Короче, я знаю, на мониторе сделал маленькую точку, типа, в виде чего, Геній. маркером, типа, чтобы за ВП, если вдруг чего с близкого расстояния, чтобы ноузумом попробовать попасть. Раньше так робив на ноуті, зараз думаю, попробую на компі. Ти Заходив б там ще на ножичком сервера. видрапав на этому, на моніторі. А то так не Как то видно точку буде. поставив. Точку поставив вже нормально. Це мені колись давно хтось посоветував, я не пам'ятаю. Чувак якийсь тести, каже, я так кажу, попадаю. Я спочатку думав, що він тільки на Тихо, базі. тихо, тихо. Понял. На базі. Бей, бей. Бей. Бежу. Ага, тут аж этот Тёмка выбегает. Угу. Мінус. Сука, там двое. Тёмка коцаный. Один на шарту Угу. сидить. Один на шарту, другие двери. Смог хуярить, бежи на А. Через этот спаун. Двери чекай. Понятно. Запрыгнул на что. А, не, спаун, спаун. В сети. А де? Спавн, ёбаный в рот. Де ми спавнились? А я не знаю. Блять, скажи база, мені так проще понять. Я дуже давно не гуляв. Видно. Я не... Я як вспомню тоді хуярив, я і не вспівав. А сейчас что-то вообще. Что-то? Сейчас даже хуже этот. А не, даже не хуже Лехи. Ладно. Полтора года прошло, як ти хотів. Время летить, не тікає як вода. Не, 5Б. І тута. Блядь, проститутки. бать мені подсрачника дали, я прямо аж вилетів. Стой, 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 Леха, стой. Не виходь. Они сейчас съебутся на... Опа, нет, не съебутся. Стій возле машины. Чекай двери. Ти ж, Льоха, скільки в тебе цей скін стоїть? Скажи, продам Сотню? за 1000. Короче, він це подряпаний, да? Закаляний в боях. А, понял. Блядь. Для Ось каски. Мене вообще слева сняли, не цей чувак. Я в Тёмку Я бежу. через... Я через карту біжу. А я хочу відкрити, попробувати станції в цій програмі, там де артиста. Робить тут статистичний монітор якийсь. Я Там нихуя куча, не чую, что вроде ты процент. Да, Так, Льоха, ты, ти я... блядь, той Дура, программе- дура. Шо, блядь? Что-то Ты ты найдешь сегодня мне разбор? хуёво чутно. Це перезвідування наушники було. А чё ты не знов-то сидиш? Знов-то я тебе і то лучше чую. Як от це лутера було. А, Ну, як бачиш, цей, я не знаю, як тут ті кладки пробував переключити, а вроді, ну я не успів загрузити до бою просто. Антифаргонт. А зараз от вроді не вилітає такого. ну я понял. Ну і Не хорошо. хватає не вилітає. тебе просто. Да. Мне интересно, оперативная память есть на 128 гиг на компьютере? Загугли і узнаєш, є чи нема. Да, если б в мене були бабки, я б сюди все максимально поставив би. Відеокарту, про... Купи он Лехе этот, блядь, клавиатуру, а то в нього вообще все плохо. Скажу, були б у мене бабки. Були б моя бабки. Я вже нормально гуляю.
Ні, в мене є. Вони лежать на хаті. Точно на квартирі. Мгм. Я і так виділив для комп'ютера. Так, що це? Льоха, мід. Дерева тут. Льоха, правильно йдеш, там щось буде. Не через Мгм. Тьомку будуть іти. Та там уже є. Да? Вони тільки що є. Через Б, да. Слева должен бути. Ні. А він уже може зайшов даже. Вони на А пошли. Вон ноги бачу. Спавн наш. Де? О, єле вбив. Ну, дом, вони тут. 1 хп у чувака нахуй. Справа, справа нахуй! Ааа! Сейчас Леха ты Ну, туда йти, тому убій. Він там справа. Охуєнно. Так. Костя, ти ще стрімиш? Да. Ну, в даний момент. Да. Понял. Я ж раз сказав. Короче, так, кто куда? Костя, не біжи туди. Я посижу. Есть. Мидл есть. А, ладно, смол. Ага, шорт. 2. Тёмка. Тёмка. Бомба тут. Окей, лонга есть. Ласт бокс. Ласт бокс. Найс. Вообще Хорошо. охуенный раунд выжил. Так бы почаще. Один Льоха тільки пропав куда-то. Опять що вилетів? А ні. Він просто умер, да? Походу, да. Леха, ти вмер? Забирай тебе. Или ще не вбили? Де? Тут де? В прошлом раунді. Go short. Пішли. Блядь, нахуй я діго взяв. Найс. Тёмка Я нижня. ебу. Я серьезно. Конечно, странная чпокать, блядь. Вкусно было? Мы тихо Дебил, бегаем. блядь, об косяк здания споткнулся. Тільки поняв, тільки повертаю на цей, на шорти. Мені хедшот ззаді дають. Печаль, біда. Ебать. Пів команди нахуй здуло. При тому, що я в прошлому раунді, коли ви здохли, двоїх захуяли. Костя, ти ще з ким-то з наших общаєшся? Я с Танюкой, конечно. Я ебу, Блядь. ты гений. Своих хуяришь. Тикай. А він перед прицелом пробіг якраз. Та я бачив. Go, go, Я go, не don't stop. пробіг. Опа. Там сейчас будет на лонг чек. Go plant. Лонг чекай, Серега. Блять, шорт Ага. one. Один лонг, один шорт. One short, one long. Та він один і є. Станьте ще рядом, блять, вообще вас в одну лайн выебут. З ким ти кажеш общаєшся? Знаешь, Танюхой, это богатырь. Привіт, передавай, якщо будеш общатися ще. Та ты как бы с ней общаешься вроде бы. Я? Да. Время от времени. Да я не пишешь помню. ей. Та, блядь, хіба на історію отвечаю, а так, щоб общатися. А, ну дивись. Ти сам можеш написати їй привіт. Могу написати. Ну, в можеш. принципі. Ну, я постійно про це забуваю. Ну, значить не хочеш. Ні, не хочу. У мене просто постійно, от я ж кажу, після контузії, у мене постійно в пам'яті проблеми, я постійно це забуваю. У мене половина воспоминань з голови кудись тут удалилася. Стрьомно трохи. Short one.
Туша. Зараз я буду дивитися в зеркало і буду казати, хто я. Тьомка не Я їх ступеньки. не добити. Льоха, хуяр там ще один. Я знаю. Ох, його щас зашмирять. Ох, зашмирять. Ззаді. Да, зашмирили. Ой, Льоха. При том, що чувак последній остався. Я його прицик стріляв, як я можу не попадати? Так ззаді ще, ззаді. Того-то ти... Це ТС-2, до... Того ти, конечно, їбать довго хуярив. Окей. Go, I flash А що long. ви? Через бок штурманом брат. Попробуємо хоча б. Бля, я не, конечно. Don't stop. Та я їбу. Як мухобойка прибили. Бігай. А, ще одного мухобойка отпилили. Там двоє. На. А, блядь, що ти? Я в нього, блядь, сука, опускаю очередь, сука, така жменя нахуй полетіла. Що з ними не так? А чо ти калаш викинув? Хто, я? Угу. Та патрони кончилися, взяв назад свій той. Этот самий. Все одно відходив назад же ж. Атка, де Що, шифр? Льоха, що ти? Давай калашами міняться. Гобі! Ну, так. Сейчас попробую через порт. Гобі! Так, ти там. Window. Давай, на Б, пленті. Ласт остався. Льоха, ти що, отлетів? Или тебе інтернет убив? А, флешка. Флеш танул. У вас там є? Все, нема. Хорош. Льоха. Мого калаша проєбав. Прикань, я тебе обогнав. По рейтингу. Кого мене? А. Пойдет. Тільки якось по-странному мене зробили, раніше по убійствах Та показували. то, що що- по урону, це, кстати, правильно сделали. Потому А, що я є так не забивайли просто. Оце ще, знаєш, по-тупому зробили. Ого. Ми ще зробили, що смерть перенесли на середину, місто помощі. Якось це не то. Тихо. Пизда. Спаун ван. Ті спаун. Ті спаун. Ні, там уже є. А, Льоха, чпокали. А. Я бачу, А довго хто бомбу загрузився, ставив? конечно. Так я йшов, мене виїбали, алло. Я ж Хто кажу, без ті бомби спаун. загружається? Що? Ну, я туди біг, не добіг. Да я бачу. Отчпокали Леху в очко. Ебать, на машине черное пятно, нихуя не заметно. Last car! One car. Car! Нема його. Дебіл, нахуй! Який кар, блядь? Це де? Да де машина, сука, сидить чувак, йобаний в рот, а тепер він в сраку напихує. Долбойоб! І ще один туди. Сука, вау, блядь, ёбаний в рот. Генії, блядь. Там же ж дві машини, я хуй його знаю, дивлюсь, немає на машині. От в том-то и дело, что если бы была сбоку, я б нихуя не пиздил. Именно сбоку машина, я понимаю, там никто не ждет. А там, де, блядь, ебать, ты идешь по спавну, сука! Давай ще на Дасті. Ну так а де всі? Не знаю, а чому мене викинули. Так викидаю всегда. Надо самому приєднуватися заново. Хіба? Видно, що давно не гуляв. Даже в старій Дуже КС давно. таке було.
Я ж кажу, тут от дохера, що вони зробили, ну, що, ну, реально А, ти по-тупому. бачив, От, що Наві допустим, опять виграли? Ой, пішов, чи що? От, допустим, даже всегда було убийство, помощь і смерть. А зараз зробили убийство, смерть, помощь. Ну, якось, блядь. Ну Зробили що, ще убийство на... від Ну, якось, не перестановки знаю, доданків сума не змінюється. ти не поняв. Суть в тому, що ти от привикаєш завжди дивитися останню строку своїх смертей, да? А тут ти дивишся, подожди, чому в мене дві смерті? А тоді викупаєш, що тут тільки в тебе дві помощі. Смерть це посередині. Ну, а як ти хотів? Так само, Ну, як якось, этот, убрали кругове меню покупки і добавили туди грушки, які іменно ти собі Да, снаряження вообще добавив. так. Ну це, конечно, сильно урізає. Зато це влияє на тактику боя. Ну, типа, знаєш, раніше кругове хоча б те мені закупок було, ти мог любе оружие купити. А зараз, ну, хуй. Зато Щас так тобі- можна ну, робити теж- этот збор даних по поводу того, яка зброя тобі більш до вподоби. Це ну, не знаю, я постійно Аналітика, міняю оружие. аналітика. Це все для аналітики робилось. Ага. Так, а ти зараз у горях? Ні, Понял. в біонах в тебе. А, Ну, як? блин. Ебать, ох, большая разница. Ну, не з мамкою я теж живу. Разниця є. А, ну тоді да, понял. А брат що там? Братуха теж хату другу собі купив. Тобто він хоче на ту хату нову переїхати, а на своїй старій хаті хоче магазин відкрити. Ох ти, даже так. Ну да, каже, зачем мені хату продавати, типа, если, каже, я можу тут просто сделать, типа, магазин, каже, потом летник хоче сделать, типа, щоб там можна прийти було пиво попити, купити, посидіти. Ну, типа, якось так. Не знаю, хоче, хай займається, якщо в нього, конечно, получится, бо це ж надо для начала розкрутитися, це все діло. Закупки, Бумажок Продуктів, надо так. багато. ну да, бумажки Оформлення, само це всі собою. волокіти. Так що це так. Не, я квартиру собі тут так собі хочу купити. Ну, хозяйка ще не приїхала, до це время поки живу в квартирі. Вона, типа, за границей, боїться, короче, їхати, понял? Угу. За те, що вона каже, війна закончиться, я приїду. Ну Так, зрозуміло. подам. Ви їх заїбати решили? Да. Чуть-чуть. Не знаю. Хай тім. Хай. Go short. Окей, ну що? Що? Чё, так а ты сейчас здесь учишься, Угу. помимо работы? Помимо работы здесь учишься? Да, я ж знав на магістр. Что за профессия? Ну блин, строительно. Инженер вообще-то. Ну, нормально. Короче, это так типа повышение квалификации. Совершенно верно. Бо ты вроде... А, ну я ж помню, ты учишься в цьому, в Конотопе вроде на инженера, да? Да, да, да. Ну я тоді на техніка строителя вчився. Ага. Тобто це трохи менше по спеціальності. Угу. А зараз на інженера. Спочатку бакалаврію завершила, а тепер на магістратурі. Да, Довго тільки на вчишся? магістратурі я вчуся так, що майже не вчуся, тому що суміщати роботу з навчанням вообще піздець.
важкувато, согласен. Я хоч це і не пробував, но я розумію, що це, блядь, геморрой повний. Ти ж помниш, як я вчився тоді? Все здавав як треба, там, туди-сюди. А тут начав Це де, в же ж так. училищі? Да. А тут же ж начав так само. Горів же все. Я ж коледж Конотопський з червоним ну, з відзнакою этот закінчив, але після того як сюди вступив, був майже, ну да, тою останньою людиною, яка була в списці на отримання стипендії. Піді мною Нормально. лінія вже підчеркувалась. Ну, Угу. Повезло так. кажу, Ну, вернуть би время, як ми. Чи ну це вступительне так виникло. А як уже поступив, все нормально, вже далі теж на повишений був, вже все нормально було. Тільки оце то, що ковіди, хуїди, всякі дистанціонку в'їбало і вже не так весело було вчитися. А там уже і Мгм. похуй стало, туди-сюди, коротше таке. Работав Чуєш, теж на кажу, дому. Вернуть би время, як ми в училищі були, да? Ну, Мені нравилось тоді. Ні війни не було, та якось нравилось. без забот. Ні, ну слухай, тоді теж вже ж було. То все ж починалось тоді. Ні, ну починалось, ну такої, як зараз ж не було. Ну, типа, зона АТО це все-таки не така війна, як зараз. Це дуже разні речі. все одно ж люди втрачались тоді. Ну, по мінімуму, я тобі скажу. Ну, Процентів 5 не так, як зараз, ні, 95. та я з тобою згоден. Мені нравилось тоді. Можна було з дівчатами мутити, можна було чудити все, що хочеш. Общажна жизнь це вообще просто, не знаю. Чого я раніше не жив, тільки на останньому курсі пішов. Ну мені нравилось. Почувствував, Так що за помінав. піздець, тепер же ж це, не ж це. Мути, це коли tu, блядь, ну, це просто, я не Та знаю. я знаю, подростковий період охуєнна тема була. Ну а зараз що? Да. Мені зараз жаліть ні о чому. У мене вже є все, що, о чому я мечтав. Ну почти все. Ні, мені теж, в принципі, залітняче. Не тільки про одне жалію, що, блядь, я Middle попав на one. цю гребану війну. Ну. Так а ти зараз як? Списаний. По контузії? Ні. У мене батько без вісті пропав. Якось так. Сочувствую. А в случае чого произошло це? Ну, у мене ж батя пішов служити. Угу. Получається, я пішов, за мною пішов брат, Угу. і потім трохи пізніше пішов батя. Угу. І, получається, на Авдіївському направлінні, це ще осінню, поняв, десь в октябрі місяці, коли вони сиділи в обороні, Кацапу штурмували, поняв, і там суматоха така була, що казали, вроді їх засипало, там, і ще щось типа того. Визнали безвісті пропав. Ну, зрозумів. Ну, як кажуть, нема тіла, нема діла, так що я не вірю тому, що якби він помер. Я думаю, що він в плену. Це може бути. Тому що в мене так же само мого товариша, який за мною служив, теж вже списалося щитов, бо він щось там кричав, типа по рації, там, типа, тут на нас наступають, типа, кинули газ, там, типа, я вдихаю. Все, вони думали, що він двохсотий. А потім, спустя время прийшли його труп забрати, бо він без сознання він лежав. Пацани, які вибрались з позиції, бачили, що він без сознання. Прийшли пацана цього забирати, а тіла вже не було. Тобто, що, значить, Кацапи забрали його живого. І зараз оказалось так, що цей пацан в плену. Так що я не теряю надежди по поводу батька, і я думаю, це дуже Ну, нормально. а в мене із новостей, ну, якщо касательно батька, то в мене в кінці января у батька умер. Серйозно? А з таким шутять? Ні, а по яких обстоятельствах? Там, Так. короче, що-то з мозгом. Я почувствую. Ну, не стоит. Что случилось, то случилось. Тем более, если ты помнишь, Ну, как я с все-таки ним общался. А? Ні, я цього не пам'ятаю. Ну, типа, я не знаю ваших сімейних. Це коли було? Я до тебе тільки раз приходив. Ну, отож. Тем более, стільки всего стряслось за це время, я стільки всего узнал. Да. Что лучше бы не знал, если честно.
Все-таки, як не крути, це, ну, рідна людина для тебе була. Які б в тебе не були з ним переполохи, так же Ну саме, як у слухай, мене ти з не батьком. знаєш серйозності цієї проблеми. Возможно. Ну я ж кажу, у мене з батьком стільки було моментів різних, і хороших, і поганих, але я все одно якось. Ну, так вспоминаю то, що Давай не будемо Я бачу. продовжувати цю тему далі. Я помню, що в тебе з батьком. Поэтому... ну, типа я жалію, що Не, мог ну йому понятно, нагрубити. я понимаю, я все помню, що ти розказував. Я так батю відговарював, щоб він не йшов. Я кажу, па, тут робити просто нічого, а він мені знаєш що відповідає. Каже, я не можу типу, сидіти вдома, каже, коли мої сини воюють. Ну, його теж понять можна. Та ну блядь, ну в його возрасті треба сидіти реально вдома. Ну а дівчат хто защищати буде. Це теж така, якось вдома треба бути. Ну так, спорно, спорно можна. Так що лучше ни о чому не жалій. Що случилось, то случилось. Тільки надійся і все. Та надіюсь. А я чув ти чи без дівчини зараз? З дівчиною? З дівчиною? Нова чи що? Да. Угу. Или та сама, що я бачив на вокзалі? Не, нова. А що случилось? А там почала заганятися вона. По поводу? Мозги. Трах тобі дох, короче. Ага. Я такого не люблю просто, пані. А хто любить? Ну, Ну, принципе, так. надо делать в чем-то уступки, а в чем-то все-таки принципы свои отстаивать. Там боксы. Last, kill him. Box. Or car. Car. Мяу, car. Край. Справа. Найс. Кар, мяу, блядь. Ау. Чисто м'ясом його виставив. Да, чесно говоря, я тобі скажу, що я по армії трохи скучаю. В плані. Ну, в плані пацани там були такі у мене, ну, такі реально товариші мої хороші були, я до сих пор з ними остаюся. Ну, не хватає цієї світи трохи. Low short. Ну. Кому як. Ну, я тобі скажу, що дома надо, тоже дома багато роботи, короче, тоже поддержка надо. Все-таки есть дома мужская работа, это надо делать именно мужикам. Ну, а в мене що мамка з бабушкою будуть мужську роботу робити, там, загинатися дома. Ну, зрозуміло. Ну, це буває, приходимо, допомагаємо. Шорт. Та він там стопудов. Уже зайшов на плент. Oh, hey, side. Oh, defuse, Дефа. Кіл. Не добий такий. Кусок м'яса, да? Ну, а я тут, считай, это, от семьи своей отстранився, тільки з старшою сестрою общаюсь. Нормально. Як уїхав в Суми, да. Це Женя її звати, да? Да. М. Як у Суми уїхав і все. А тут со временем, короче, 5-10 и личная жизнь появилась. Бачиш, що там Білополіс. Та я бачив недавно. Моя там Це бабушка пиздец. недалеко була. Ну, дабл. Недобитка поймали. Ну,
Да, что-то ебашим. Квад въебал. Що? Квад въебал. 4. А, понял. Просто так Голби. получилось, мене виходить уже код, не понял. Машина, да. Лёха щось вообще отлетел. Та да, щось у нього. Льоха, ти... А, ти тут, ні? Серега, не вздыхай. Я уже Ні, заплатил. це так. Плюс. Я собі за ящик. Я чекаю тут, ты чекай там. Ні. У тебе. Да, сука. Ой, ні. Сори. My bad. Давай. Да, блять, вообще калашмат ебаный, надо было кинуть тем калашом въебало ему. А я тільки навівся на нього, він мене сняв. Підарас. Пістолетів єбаний. Прикрив називається. Та я тоді пішов в тьомку, думаю, зараз гляну, чи нема там нікого. Якраз того убив, приходжу назад, тут дивлюся, він вже біля тебе. Чуєш, А а цей скін, походу, на... Похож на Dragon Lore, вроді, да, ні? Який іменно? От зряпа. Ні. Це що в Це тебе? який? На лапу? Просто Dragon сильно Lore. поцарапаний. Ні, не воно. Бокс. Ага, тьомка є. Long one. Тьомки нижній. Сука, ловить kill him. Чекай бокс. Ти думаєш, там хтось є? Go short. Да, есть там один. Він вже, мабуть, бавив. Middle. Слева. На спавні їхнім. Don't stop. Кар. Мяу. Гав. Там башка, пиксель. Де за машин? Ага, топлю. Со стрелом може дам йому. Він спеціально жде, поки вийдеш. Бомба-то валяється. Справа внизу ящик. Опа. Ага. Сзади не забывайте. О, все, сзади. Behind. One go plant. Я понял. Check long. Каже АФК, да. Прямо погірі. City. Clear. Short. Ти лонгу чекай, він шорт хай чекає. Угу. Тільки я дойди трохи, бо якщо Сіті прийде на шифті, а ти їж поїбало настукаєш. Де До гуски йди. Ззаді у тебя, блядь, на стенке. О, До гуски, думав, це якийсь новий этот. Ну все, він не ну прийде. він засейвив, скорее всего. А нет, він на спавні. А, то він не каже АФК. Бувало таке, чуваки найобували, поняв. Ти йдеш туди, а я він там тебе жде. сам так само зробив, я. Я ж наведуся на цю же хуйню, думаю. Достаточно. Я Блядь, хотів що був- коктейль Молотова? Антон 2001. Не можу понять. Антуан. Вино. Там, Есть. Просто сзади. А, Я їбу. с бокса вышел. Чекай туда, да. Угу. Там, по-моему, их двое было.
Завапай з моєю. Дивись, осторожно. Хорош. Візьми лучше АВП. Нет. Опять АФК. АФК. Ти ще АФК. А, бейт. Ну будь осторожний, може він вже і не АФК. Ай. А, ні. Хорош. Льоха, ти з нами? Льоха. Єбать, у них двоє вилетіло чи що? Угу. Этот парень боївся, то просто любить жити. Ти просто Слушай, глянь, хули скільки в нахуй? нього кілов просто, і пойми, він тут а чи ні. Походу ми тут з тобою вдвоєм гуляємо. Походу. Вообще всей пати имеется в виду. Він вроді в ігрі просто і в Дискорді одновременно і мовчить. Може отошел. Може він поняв, що ми з тобою почали общатися і вирішив не вмішуватися. Хуй его знает. Угу. Форза 5, кстати, тоже прикольна гоночка. Заніма, конечно, дуже багато. Ну, в принципі, по графіці прикольно. І фізика дрифта у них прям чересчур. Вспомнить те, що в мене колись була гігова відяха, і сравнить час, що в мене 4 гігова. Так це ого-го, блядь. Ну да. А починав я збирати свій комп із вообще відяхи 256 мегабайт, блядь. У мене ж таке саме було. Я взагалі з ноутбука починав. Ну, у когось хоч ноут був. А я як в коледжі вчився, я хоча б тоді комп собрав. Додому Ти ж приїжджав, Костя, щоб этот Чому? завдання робити, а потім КС-очку їбашить. Я ж потім якраз КС Чому? купив. Ти можеш повірити в те, що я на своєму ноутбуці, там де ти починаєш на машині розганятися і пропадають текстури, GTA 5 пройшов. Можу повірити, тому що я це бачив. Це було дуже трудно. Я не мог нормально грати. Мене це так бісило, коли я так починаю розганятися на машині. А я, походу, пропадають. якраз таки в тебе і бачив, що в тебе текстури пропадали. І я кудись в невидимий стовп врізаюсь. Це було, звісно, жорстко. Ну нічого, я якось справився з цим. Льоха, а ти тут? Ну, ще на нас забив, походу. Ща. Торт і Тьомка не зі. Тікаю. Так Льоха грає. О, чутно. Льох. Льоха. Його єле чутно. А? Ти чо замовк? Замовчав. М? Ой, тебе випустив. Що? Так получилось. Так получилось? Понял. ББ. Та все, ми цю катку виграємо. Так як вони отлітають. Я думаю, буде нормально. Граната. Чувак, там охуел от флеша. Ай, блядь, заходит. Де, виходить. Розпавний лад. Ты сказал, я удалю игру нахуй? Єбой.
Якраз тик впритик, він підходить такий, да нахуй. Правда, не хед, ну ладно. О, за спецназ. Не бери дігл, Оп-оп. не бери. Та ні, я броню купив. I go short. Окей. О, я того візьму. I go tunnel. Suicide one. Middle. Блядь. Закид. Шорт, шорт. Бомба тут. Шорт, лонг. Я буду тёмку пока чекать. Хоч зверху не Я на боксі становиться. поки. Нема. Плита. Вони на Да, я знаю. вриваємося все сразу. Залетаем. Та, Мінус сука. один. Поймав, так поймав. Мінус. Ще один Второй. снизу. А, все. Nice. Деф, go деф. Дефьюз, все, клір. Блядь, дифузи не... А, Та похую, Точно. время есть. Ви все одно їх раніше виїбали. я, блядь, трошки злякався, думав, що зараз цей чувак уб'є мене, щоб роздифузити Та я самому. ж понял. Я чого записувати КС став, тому що буває трипли, клади. І ізрідка буває ейс. Типа такі моменти просирати не хочеться. Спочатку починав записував, а потім в TikTok вилажував хороші моменти, а потім думаю, їбать, железо дозволяє хулі стрімом почати займатися. Ну, в ТикТоке це быстріше, мені кажеться, возросло. Ну, Я ж кажу, пробуй просто ти делать ж там, де ти пойми ейс мене делаешь. правильно. В мене YouTube для того, щоб архів этих стрімов записувати туди. Стріми ведуться на твічі. А TikTok це вирізки із хороших моментів в TikTok виложуються. Ну я вирішив із TikTok ще й загрузити у YouTube на всякий случай. Бо в мене бувало, що блочили аккаунт тіктоковський. Ні, реально, роби нарізки. Пробуй робити нарізки, вилажувати в YouTube. Ну, сильно заморачуватися теж не хочу. Дивись, просто попробуй зробити Я експериментальне іменно... одну. Слухай, ти в мене в інсті бачив відоси по ігрі? Я даже в інсту виложив відоси. Мідл, Ні, не дивись, наверное. ну рекомендую подивитися, в рілсах у мене. Лонг. Ага. А, окей, бі. У мене ж в рілсах всі із тіктока відоси загружені. Бі! Бля. Бі! Біжу. Бля, еле отстрелялся. Сука, не отстрелялся. Кар. Плент. А, дефюз. Ще один Дефюзити, раунд і ну. ми виграли. Ну да. Ой. О, АВП. Блядь, соло у Сейчас мене всі трохи в мало. ряд станемо і нас всіх очпокають. Не надо. Nice game пише. Блін, ну, Він тільки смог почав кидати. докидався. Ланга скоріше буде. А ні, граната твоя, ні? Твоя. Да. Моя под Mid, вангой low трохи. tree, top mid. Мидл есть. Наверху. Тёмка чисто. Мидл есть. Справа. Ага, сняли. Чекаю свой сайт. Лонг. Чек лонг. Maybe box? Окей. Thanks, team, good luck. Квадробивця. А, Типа 4 кило за раунд. це я понял. О, ще Та одна це тільки катка раз. і левел ап. О, якраз на Дасті треба виграш. І буде звання. Бо в мене тільки на Міраже звання є. Тільки 2 перемоги надо. Мені одну. Приєднуйтесь.
Льоха, живий. Секунду. Що? Серега, ти його Буде. розбираєш, що він каже? Та щось тяжеловато. 5 секунд, грузиться. А, зрозумів. Там я Daylight почав проходити під стріми. Проходив Mortal Бачив. Kombat Я 10. что-то Daylight наново начал проходить. Та я Кстати, у вас там вентиляція нового попало. Що? Хотя на то время не было. Багато чого нового появилося, бо у мене нема такого, що там у вас русське біліснові попало. Ну, то доповнення я просто купляв. То таке. Мгм. Що доповнення, що бували івенти, випадали, там ж медальку получаєш і игрушку відкриваєш. Таке. Overwatch гуляю. Ну, Overwatch це не така, що прохождення. Он, Dishonored проходив 2 части. Watch Dogs 1, 2 скоро закончу. Думаю, ще Sleeping Dogs начать. Може знаєш, що за ігра. Потом, Не, вряд ли. ну побачиш, значить. Pack of the Line попав. Що? Тоже, кстати, по сюжету хороша ігра. Шутер. Яка? Pack of the Line. Скинь мені Щас напишу, название, давай. потому що... А, кстати, Call of Duty попроходив. Якщо ти не бачив. Рекомендую подивитися. Мені Ну, зашло, скину кстати, названня. Call of Duty. Ні, ти мені в этому, в телегі або... А, в телегі ти не напишеш. В інсте напиши мені названня, я сохраню. Ну, ти в Дісі написав. Ну я там забуду, лучше в інсте написати. Ну, давай, скину. Я її дуже давно на компі цьому, на ноутбуці проходив. Дуже давно. Це прям. я не Що-то помню подобіє навіть. колди, мені до вподоби. Сів, Battlefield пройди. я знаю, Прикольна, кстати, гра. Battlefield, я 4-ту гуляв поки. Ну я раніше не гуляв, у мене тільки третя появилася. Ага, зрозумів. Так що рекомендую до перегляду Call of Duty, яке я записував. Я тим паче ото третю Modern Warfare не гуляв вже ж тоді, бо железо не дозволяло, а зараз дозволило, я такий Ну. вау, вау, нові враження. Да, я другу проходив. Warfare. Це самим трохи. А то ти так сказав, тільки КС-ка і Watch Dogs. Обідив, знаєш. Ні, ну я зайшов, я так погортав, ви там в основному вони були. Доту гуляв даже, представ. О, ні, дота мені щось не зайшла. О, Ми хочемо з Льохою попробувати по сеті поіграти Сталкер Тінь Чорнобиля. по Що воно сеті, там буде, як по воно сеті. Ну, скажете свої враження. Там, по-моєму, команда на команду, короче. А, ты имеешь в виду, Ага. типу, этот, гуляв. Не зовсім зашла, я на роботі гуляв. Ми решили А ми хочемо спробувати. Льоха, ти тут? Middle 3. Если хочете по сети погулять, есть игрушка такая, этот, Call of Duty 4. И там можно по сети погулять. Ну, правда, ломану треба качати. Ні, ми з Льохою стараємося грати такі ігри, які його ноут потягне. Так, цю ігру його ноут потягне, якщо що. Да. У мене ж на офісі комп железо таке, що як у Льохи ноут. Ну, може чуть-чуть получше, ну то це все одно, типу, недалеко. Льоха! Пок! Блядь, та що такое, ё-моё. Шорт ласт! А, Льоха, то ти ласт, чё ну мовчиш? ласт.
Мабуть, він задовбався повторяти те, що ми не чуємо. Сука. Хайред Опс у мене є, вона 15 гіг займає, тільки я їх ще не скачував. В Стімі? Е, Вона ж безплатна, в Да. Стімі. Качай, будемо гуляти, Ну да. хулі. я ж кажу, у мене просто мобільний інтернет, я попробую, у мене мобільний інтернет, щоб не закінчився. У мене безліміт, в принципі, Ага. ну може ограничено. Ну я понял. Я скачав Black Squad, поняв. Ігрушку, взяв, як хочемо протестувати. Но насчет, если Хайред Опс скачаешь, будем гулять стопудом. Попробую. Що, вона сильно Що? требовательна, ні? Шо вона сильно? Да не, знаешь. Треб... КСК больше требовательней. А, ну по суті, да. В принципі, вона з 15 гіг всього займа. А що там, яка вообще, яка суть ігри? От зайдеш, пройдеш обучення і поймеш. Хорошо. Так, на боксах одного уложив. Tunnel one. Ну, і- Опа, тёмка. Tunnel. Нижня тёмка косана. Шорт чек. Айде. Бля! Дефюз. У мене всі- де тут, блядь, Я не які? успею. Lost Light, ну я не знаю, я її не скачував, бо вона 14 Метро гіг чи теж що? Не, займає. он Или ведь дай успеет, если он меня не убьет. Не, Всё, Lost меня убьет. Light. Ай, так. Ну, найс трай. чуть-чуть. Чуть-чуть. Зараз я тобі даже скину в цьому. Фотка є, скину. ребят. Кого? Last Light це ж метро? Нет. Ну, вот, если телефон под рукой, зайди глянь. Не бачив такого ще. Ну, она тоже бесплатно. Ну, ти Хайред поганий. Ну, я попробую. Или сегодня, или завтра попробую скачать. Плентять на Б. Воно, знаєш, та... чим-то калібр напоминає мені оце, то що ти кажеш Last Light. Не хуй. Go there! Maybe car. Калибр я не играл. А, Что там ну, прикольно? подивись. Там, ну там, конечно, подход в калибре вообще ебейший. Да. Дев, чек Релик. tunnel. Сзади меня где-то. Ну, короче, лучший обзор подивись, ти все поймеш. Вот Black Squad мы, короче, с Лехой скачали, думаем попробовать поиграть вместе. М. Она, кстати, мало занимает. Даже меньше, чем Хайред. Ну слухай, мені ще в планах дохуя пройти ігри, я ж хочу ще Assassin's Creed пройти там. Старим железом я б його, ну, нові ігри не потягнув би, а зараз спокійно можу. Так ты игры проходишь и удаляешь, или оставляешь? Да, удаляю. Ну я не удаляю с А. аккаунта, я удаляю вообще, типа, Что установлено. это, где? Middle. Бынь! А! Надо было чуть-чуть Сука. левее брать. Last middle. Left. Short. Nice. На, кстати, да. И, короче, ты не удаляешь только те игры, Який онлайн? які хочешь оставить, да? Да. Які онлайн? Ну, який онлайн, да. Плюс 7 Day, который я гуляю. Да, Знакомый. сука. 7 Days to Die, зомби-апокалипсис, каждую 7-ю ночь нападают зомбаки. Надо выживалка обустраиваться там. Короче, Це наподобие The Forest, блядь, там з кожним да, днем да, мутант. это наподобие, Ну, там ще плюс смесь Майнкрафта участвует. Хочеш прикол розкажу?
Граємо з Льохою вчора з Рефорет. Строїмося там, коротше, двохетажний дом Найс. построїли, там все заєбісь, почали все обставляти. Каже, щось мутантів нема, каже, так неінтересно грати. Коротше, приходить мутант, після вбійства боса, там появляються мутанти, коротше, такі, наподобие як бос, поняв. Лонг. Розвалює, я коротше, понял. нам. І піздець. Кажу, Льохі, о, тобі, сука, каже, твої мутанти, блядь, кажу, хату розвалили. Я так психанув, ні. отвечаю, не хотів більше строїть потім. Ну, нас повезло, що сохранить. Что-то мне послышалось, значит. А, лонг тоже есть. Леха, короче, там двоє на пункту. Третій не знаю, де. Шорт чекає, один шорта йшов. Башка он видно, слева. А, ні, то. Чуєш, а мені кажеться, или в чувака на аватарці презервативи з клубникою і з бананом? На вкус не знаю, сам проверяй. Намальовано, он, дивись. Та Он я будет время понял, я тянуть. угораю. Типа розовий і жовтий. То я так поняв, типа, для його друга і для його дівчинки, да? Ну, Ой, не блін. знаю. Їхні страсті. Паша якийсь. Єба. Та сука. 3, middle. Бомб, Верхній бі. На. Що там матюкат був? Отсосем. Щас, все нормально буде, Шорт. подожди. Бомб, бі. Щас, дайте мені. На, вот вона собирай. Кстати, березовий сок п'єш? Ні. Не собирав в цьому году. Де, блін, в городі? Ти прикалуєшся? Ми може, мамка там... Я дома там собирала. не контачу з ними, якщо ти забув. А. Із моїх слов сьогоднішніх. Та я забуваю, я ж кажу. Так быстро. Угу. Ну, це такі последствия у мене. Так що даже якщо б ти якийсь мені свій секрет розказав би і попросив би нікому не розказувати, я б не розказав би чисто із-за того, що я про нього забув. Мені можна секрети довіряти. Сука! Фрі Охренеть. спам. На нахуй. Саша презерватив убив. То, короче, два зажимай. презика означают это. Один для тиммейта, другий для врага. Один для парня, другий для дівчинки, да? Чи один для друга, другий для дівчинки. Батя, хто їх положив? Льоха чи хто? Двух. Снял. Красавчик. Льоха, ти хоч скажи хоч слово. Я ему сейчас не Зачем? вышел. А каже, зачем? З'їбав, ми, блядь, тут втрьох сидимо в Дискорді, блядь, а балакаємо тільки вдвох хлопців. Та все одно не повністю. Я ж кажу, я заебался повторять. Ой, Та нічого, ось куплю Bluetooth адаптер. Буду по Дискорду через ком балакати. А то ще через телефон балакаю, в принципі. Ніхуя ми проєбуємо нормально. Диви, у Суїсайд нас тут. 4 по 7 смертей. Ну да, В ряд. я бачу. Що ми лохи. Лонга. У мене кадр присипляться. А ні ж. Middle bomb, сейф. Короче, блядь, як вона називається? Да, там. О, двоє, один. Понял. Там двоє. Ауч. Один. Go long one. Где
Где бомба? Так що, як тобі жизнь вообще? Що? Що скажеш? Хорош. За сімейна жизнь, як тобі? Отлично. Без Так, сарказма, хорошо. реально. Не жалею ни о чем. Так що хорошо. Это отлично. 7 год як не більше мучився, шукав і знайшов. Кажу, то ж хорошо. Да. Ну, я не про те, що ти мучився, а про те, що знайшов. Та понятно. Ще б ти сказав, хорошо, що мучився. А що буде? Ну, як війна закінчиться, думаю, жениться треба. Потім можна і дітей. Да, насчет дітей буде. Дають. Ну, я хочу одного синочка. А, Ну да? слухай, кого Ну дадуть? все, на бомбе сидите. Ну да. Двоїх, я думаю, я не витягну хоча б одного. Найс. Так що. В принципі. А потім буде побачиш. шкет такий. Батя, пойди погуляй десь, я тут в компа погуляю. Ні, до компа він мого не дотронеться. Я не буду Да-да-да-да, це відповідати. ти щас так кажеш. Я даже з телефоном буду строгий. Як буде Я буду своя делать дитина, так, щоб- буде. Та сука заїбу. Ну, ні, в мене характер такий, що я буду торгувати. І правильно. Ти то сам заробив на свій комп, от і він хай сам заробляє. І... Ні, я куплю фон, или телефон, Да, или планшет. Я просто буду делать так. Зробив уроки, то я провірю ті уроки, якщо все нормально не зробив. Дам телефон там на пару часиків поіграти. Не буде він у мене сидіти там Флеп. до часу ночі, там в телефоні. Кар... Дивитися свої Майнкрафт, як це знаєш, як современні малолетки всі дітвора. Ага, робот. Да. Да, Щоб не не время. деградував немного. Вони Тащи. чекають время. Время. Давай. Вони время тянуть. Ну чё, Дефай. да не успеешь уже. Та все, легкий, нічого не зробив. При тому, що в нього ці ножниці були. Що? Ножниці, щипці, як ти їх прижмі. Мені там не хватило на время. Та хто зна. Може б і Сука, їбать в мене тільки броня і дігла, все. Піздець. Бува. Фартовий. Давай, подожду, поки тебе уб'ють. Рабату заберу. Ти не перший, хто так казав. Лонг. Є? Или Тьомка. Подлагує в мене. Хто там? Льоха, ти зачем мені кого дав? Мене ну вже. Окей. Спасибо. Там шорт. Шорт. Я его вышел. Я его. Бомб мидл. Наконец-то Не забыл. знаю. Я чуть не сдох. Я убив цю мразь з презервативами, блядь. Ти отжав у нього презерватив. Ну да. І Щоб не ним же, розмножав. ним же його і этот. Ну понятно. А ну ловні, блядь, сюди, говно. Та єбаний рот! Удачі. Шорт. Шорт. Леха, що таке? Не спіши.
Ебать! Что за нахуй? Пиздец. Да, с моей меткостью, конечно, когда я нервничаю, это жесть. Термінатор не вивезе ніхуя. Проти п'ятьох. Я б даже не спорив. Раз. Другий в окне, сейчас його чпу. А, ні, даже не в окне. Ну все, Ты даже... понял? Блёха убийц больше, чем у тебя даже. Нихуя себе. Ага. Леха возрос по чуть-чуть. В том-то і діло, що по урону судять. Ну да. Go short. Думаешь? Да. Ну давайте, вы идите на сорт, а я пойду просто низко. Чтоб там Біжи, біжи. Тём. А ты упала. Go! Найс! Найс. Залетіли, так залетіли, чуєш. Злодейка ёбана, блядь. Это же вона мене, сука, вбивала скільки раз подряд. Леха, зацени наклейку. На Я вже лобі бачу, від банана. Прикольно. Дивись. Да. Ну це така випала. Ай, блядь! Шорт! Ми Шотган. через коробку зайшли. О, там шорт чекаєте, це з дробашом. План. Хорош, Чек. Леха, хорош. Чек сіті. Лонг! Лонг и Ту лонг! как там? Сейчас постоїбуть. Ох, ніхуя І себе. Сіті! КТ. One city, one short. Опять же. Ты сиди. Шорт, шорт, шорт. Сіті це внизу. На время, Шорт це вгорі, блядь. Все, Хорош. сіті ласт. Сіті ласт. Внизу йде топає. Топає. Найс. Найс. Хорош. Спасибо за подсказку. О, уже сравняли. Да просто привык подсказки давать. Все, осталось стоять. Есть один, это, хороший А потом знакомый, за кем тоже инфу дал, він сразу разъебал. Чуєш, а що там пизділи тільки що? Бо я не почув. Ти думаєш, я почув? Мені похуй. Мені теж, в принципі. Він казав, типу, що вирівняли, ура, молодці. А, 7. Зачем? Шорт. Ван шорт. По-любому там сидить криса з дробашом. Ні, нема. Ага, він за углом спеціально став, щоб ти не побачив. Внизу! Да. Там теж є. За углом. А я ти і казав. А ти не вірив старшому. Він тут прям сразу за стену. Ох ти ж, блядь, скріншот. На А. Да ну, куда смотришь? Що за нахуй? Там прям на А стоит. Тащите, ну вы Ну, як вдвоем. ти не попав? Выходи. Хорош. А, все, найс. Нормально. Просто подлагаю трохи. Із-за відеодрайвера. О, і я куплю собі все. Может Б? А? Давай овапами махнемся. Я на мидл. Короче, погнали Б. Беги. Погнали Б, трое против. Там есть. Класики. Пидорас, Да выебывался, пидорас. Там один внизу Все, сидел. прикрывай. Опа, в спину. Хорош. Так, на Б. Гоби.
да, в сіті. Да, ні. Ні. Спина, мідл. Ззаді. Ахаха. Хорош, я там, да. По той же схемі. Да. Так, а зачем нам 3 альфа? Леха, ти хоч кажи хоч щось. Просто Короче, потому я что їх деньги есть. замучу, я їбав їх не пиздежу. Флешечка. Ямку один побіг. Лонг. Блядь, хто такой за не попадає, я маю. Шорт сейчас выйдет у вас. Там з дробашом. Де? Шорт. Это... А, это бомба. А вы где все? Ага, побачив. Флешка. А, прикольно. Коцаний. Шорт. Сейчас в спину зайду, шорт. Угу. Чекай його. Да ё-моё. Блядь, Он коцаный. помазав. Ось так хоч. Блядь, а Найс. що таке я не можу попасти, йомай. Я ж попадав. Найс. Роз'їбав. Подивіться, яка в нього цей дробовик прикольний, хлопці. Поздно. Стойте. Да, ти чуваку віддав. Молодець. А, он де лежить. Бачу. Ну, нормальний, бери. Три, П'янка два, один. Ні, Ага. це я. А там сидить чувак, ти його жарить хочеш? Шорт сидить криша з дробашом по-любому. Є. Ах! Сука, там же сидить, де й був в прошлый раз. Но не з дробашом, а з этой винтовкой. Ап, Пиздец. нахуй прыгай. Там авик на А. Трошки з бочки виліз. Блядь, Ааа! Найс Вам джоб! Без разницы, да. Че? я коли, блядь, за ВП бачу чувака, стріляю по ньому, в мене іноді була така херня, що рука дергається і, блядь, мимо получається. Хорошо, дав. Ну, сейчас один, наверное, прямо на бомбе сидит. И вот другой на А. Слева. І мідл. Сука, лишь бы не снайпнул. Вон на спавні. Пленті. Да, видел его. За двері. Подходит. Не надо за машину далеко. Он же греной снимет. Пофигу. Может, не догадается. Що він робить? блядь? Да-да. Пикай. Не догадається. Хорош. Летит Він ж тебе бачив. Не догадається, блядь. Він що, з ботом, думаю, гуляє. Пішли опять туди на низ за лапами. Интересный это фонарь. Ага. Катай на тебе. Бомбу викинули, блядь. Чувак, А дай ну-ка. пройду, блядь, заїхали. Блять, там двое. О. Один сидит, Меня тип сука, из а другой другий- тимы хочет друзья добавить. І що мені з цією інформацією робити? Как-то странно. З якої? Там ще є, ще внизу. Там був. Да. Ох ти, іди шорт, шорт. В тунелі є шорт іди. Иди, планте. Біжи. І чекай шорт. Сходься на шорт. А, ну ладно. Один сіт є, Все, один три авика собрались. Найс. А спієш зачем? Опа. Двоє на спавні, не пікайте. Да, видел, пофигу, пусть там сидят. Вони на спавні. Шорт чекай, шорт. Один може на Ой-ой-ой. шорт забіг.
А, нашого одного сняли. Чекай шорт. Серега. Ні, шорт чистий. Ага. Чистий, блядь, алло. Интуиция. О, хорош. Найс, Джок. Повезло йому, що він медленно стріляв. Да. Ну все, ласт. Я пойду Б. Блядь, нахуй я цей галів купив, цю, сука, бабки потратив. 4 авика, ну вообще ништяк. Та, блядь, неудобно мені це мені закупок, не можу ніяк привикнути, сука. Ну мне, я вообще тоже могу купить. А, Нам не, уже не похуй. могу. Ага. Ну да, гений, давай с авиком. Рена. Я якраз отлюк його. Флешка не моя. Моя, туди, моя була. Тікай я туди. Або я буду крити спину лише. Є. Лежав, сука. Там Тёмка. Хелп. Хлеб. Ну все, я понял. Народ, спасибо. Сіті. Лежав. Найс. Тенк, Steam, good luck. Йоу, я засліплювати. Давай, ще чуть-чуть. І... На писечку. Є. Кому есть. А в Зато мене звание получил. Все, даст отменяется. хто звання получив? Ну я якраз на дасте звание получил. І я якусь хуйню получив. Якась ворона, блядь. Що за хуйня? Крамниця. О. О. А ну, Давай, приєднуйтесь. Оверпас. Ласт катка. Угу. Ну, ласт катка Подожди. для стрима. Секунду, подожди. Угу. Ящик открою. О, в столі. Давай уже дочекайся пізніше. Ну, все, уже открываю. Закривай, Сука, брат. хуйня. А, блядь. Леха, а ти що? А нихуя він красивый. Ебать. Грузиться? Да, нет. Ага, бачу. Интересно, сколько стоит. Зацикайте, тоже зацикайте, я серьезно. Недоступный сеанс, Костя, приглашай. А, я старший сержант уже, я думаю, что за ворона звездочкой. Бля, я дебіл. Тепер сеанс доступний, Тема. Леха, приєднуйся заново до мене. Или Леха тобі приголос кинуть. Грузишся, да? Ау! Ти і так моя громко. Лёх, Накручений громко. Тихо. Погнали. Оверпас. Я Добре. б, конечно, То мог і Мавро? Еншен запустить, но Еншен у Льохи чехлиться довго. Він не працює. Авіапас, ну хто знає, вроді робив колись. Та ми з тобою на оверпасі вже були. Та вроді да, вроді жив. Ну, от грузьте, я піду. Ненадовго. Да. Д- так, и что же мне тут выпало? Сколько это стоит? 3 гривни. Сука. Проебать 70 гривен, чтобы получить 3 гривны. Так я перед цим відкрив, короче, я ж кажу, мені за 350 випало. Це рандом. Ну да.
Тепер йому вже пізди дав. Пока тобі не дали. А мені раз дали. Ти ж цю карту шариш? Трохи є. Я на цій карті часто в напарники колись грати на ноутбуку. Хай тим. А, кстати, і проходжу Fallout 4. Ага, нормально. Я Не колись бачу. грав. Тільки не четвертий, я не пам'ятаю який. Я проходив перший, другий і третій, але записи почав з четвертої. Ну, тому що мені четверта більш так до вподоби. Я думаю, так само, як я. Far Cry може пройти якийсь. Ну, мене далі другого Far Cry нутро не пускає. Мені, кстати, теж другий Far Cry саме більше зайшов. Не по сюжету, не по графіці, а іменно, блядь, якось. Не знаю. Якось він самий такий, самий прикольний. Паті. Флеш, мідл. Тойлет. Іду на Б. Іду на А. Туалети. Да, сука. Эй! Ай, ты Де він? отбежал. Це я? Да. Це я За 3 пизды. зарішав. Ебать ты точный. Ага. Справа. Пиздец. Хотів отпрыгнуть, не успів. Пати. Бей. Монстр. Це де? Б, монстр. Вот, сука, пришли. Ебать. Дабл сделал. Пидорас. Льоха, ти що?
Де вони? Б. Ага. Сука, криса ёбана, блядь. От сука. Край. Да, на Дасте у нас лучше выстрела катка. А глянь на нік первого їхнього. Мартель. А дальше що? Ух. Нормально, я не буду. Поняв рофл? Ебать, він уважає себе. Криса, сука, як я їх ненавижу, мразі. Фу, блядь. Бомб лонг. Сейф бомб. Лонг. Тойлет. Не встигне. Не встигне. Коннектори сидить. Костя, давай ямка намахнемся. Моя лучша. Дорогий? Ну дороже буде. Та мій там вообще копійки стоїть, мені його подарили колись. Це мій самий перший стіль. Ой, блядь, довбою. Думав він там один. Бля, він тут 30 Ще є. урон. О, хорош. Сам себе сжег, дебил. О, хорош, Леха. Давай, давай, давай. Toilet one. Yeah. Long last. Left. Toilet. Ща флешка як мадбене. Потеряється. Може він бомбу забрав і пішов на Б? Чек бомб. Сі. He go B. Бля, як і знав. Якраз отпригував він. Maybe water. Monster. Nice.
чувак, зря ты, конечно, выйдешь. Я, мабуть, на Б побіжу. Ту B, 3A. Або наоборот. Угу. І цей лонг. Тут клір. О, коннектор. Чек. Лонг! I love HP. Де вони є? На лонг. Длинная такая, да, возле туалета. Ага. Там, де травичка, да. Там, ще один. Я двоїх бачив. Ту лонг. Don't push them. Нема. Toilet. On fire, значить. Пиздец. Не встигаю. Шо? Да ёбаний лаг! По запису стрима видно, що в мене справа вікна гри угорі. Видно, що там пролагувало. Шорт. Сюда. Монстр. Сука, клавиши. Видно, що мої клавіші пролазують. Лонг. Кадры теряются. Пиздец. Эй! Сука. Я не понял, что вся тема делала, блядь. Дрочила, че что? Що кажеш? Скажу, что вся тема делала. Дрочила, че что? Хули я 2 килла сделал, а все остальные по нолям. Я поздно проснувся, короче, мене в'їбали, я просто посилки заказував. Я думав, раунд ще йде, а я вже в ігрі був. Пішвина убив.
ступеньках. Ага. А, ну, сосай кудасай. На. Ще один на ступеньках. На тих же. Ні. Там по прямой де паті. Go long. О, можна обошли. Or monster. А, smoke B, go B. HP. B. Ну, с ножом быстрее бежит, если что. А я їбав, щас ось десь вибіже передо мною. А, не запомнил. Монстр, чекай. Слева. Деск. М. Ага. Я бачу, яка там. Понял. У мене вроді немає ваших є. Есть туалеты. Вони походу всі на А пішли. Льоха, стой там. Туалеты. Флешку кидаю. Чекай. Я слева, ты Ще справа. одну. Б сняли. Они походу побежали на это. Да. А, Б. Да отойди ты, елки-палки. He's in the water. Десь. Монстр. Да, ёб твою ж налево. Под тобою один. Вот. Ебать. Пидоры ебаные. Ага, вапу купив, а броню не взяв. Я шибись. Я чекаю пати. Би, Угу. в коннекторе. Ну, это. Леху в коннекторе отымели. Там бомба чекается. Вот в том туннеле, да? А ну, пошли туда. Буст. Коннектор. Бомб. Вдали есть. 3, 2. Все. Go away, go away. А, падла. Спиздили гады. Сука. Left camper. Эй.
Right. Long. Check long. Go there. Toilet check. There. Nice. Фу, блядь, еле вывезли. Байки наклейки на ней. Угу. Специально выбирал. Ні, у мене там на Хай-7 вроді наклейка, потім на МП9 якась наклейка і на КВ-7 наклейка. Я бачу, яка ти на. Ёбаный. Коннектор ван. Лоу. Коннектор. Десь пара. На нахуй. Вони, мабуть, на А пішли. Угу. Мгм. Бать мене ж дернуло. Двое ще. Та я не виведу, ти що. Ще один слева. Возьми щось друге. Блядь, я думав слева там десь. Ну все, беру М-ку. Право АВК. Ну да, АВК хорошо. Тут не то лампак. Давай меняться. Мінус. One left. Угу. Сука, two left. Блядь. Мене той же вбив. Той підарас сняв мене. Так би я того почав їбашить, то що вийшов з паті. І цей. Лонг. Буде. Плент, ей. Я мене куди сай. Last right, AVP. Льоха, right. перезарядись, щоб не надо було. Left. Death. Nice. А вапу бери. Так, Альохи нема. Та я не легкий такой, що не сидю, кажу. Рафа. Рафа какая-то. Go B. Понеслась. Сейчас сверху есть. Флешка залетела. Вот сука. Снял эксалуху вредил. Продвигайся направо. Блядь.
Ти що не бив? Short one. Or monster. Monster. Тут. Це я його натикаю. Кстати, Костя, ти в Денплайті проходив тюрму Харана? Та щось залазив туди, но... Ні. Ну там, кстати, если її проходиш, там в конці в цих ящиках можна знайти золоте оружие. Ну, якщо Я хочеш, в те купи на дайвайт є. Ні, у мене піратка, я скажу. А. Можна було б не стягнути. Там можна було б. Та дайвайт іноді по скидці дають. Та я скажу, у мене просто діло в тому, що у мене там уже багато сохраненок. І що? Ці сохранки можна закинути в нужну папку і вони заработають. Мгм. Ну не знаю. Прохождение все то новое опять. Слухай, от як він знав, що це? Ну, то есть ты хочешь сказать, что если я с пиратки возьму свои сохранения и скину в лицуху, то будет все нормально? Я думаю, це возможно. Просто надо правильно це Мгм. зробити. Я бы не хотел бы рисковать, потому что... А, Ні. а чого? Ну, типу, ти що, думаєш, сохранки проїбуться? Вроде би так Думаю, давно. да. Не помню з чим, з якоюсь ігрою в мене так канала. Походу з этим, Sleeping Dogs, в мене була встановлена піратка раніше, потім я купив її, встановив тест, і в мене сохранки работали. Положи его. Ні. А, он лежит. Забей кладовку. Так, Просто в мене не летить. Вот. Верпак, блядь, ебучий. А вот тоже возвращить его хочу. Це оверпас, там 3 победы осталось. Не, ну если б ты мені помог з цим, я мог би, в принципі, попробувати. Скільки вона стоїть? А там може в пределах 200. Блядь, все равно в мене з бабками туго. Та якась куплена. Нет, вона ж безплатна. А откуда кейси ти этот береш? Ну, мені випадають. Хорошо. Я із того, що випадають кейси, їх продаю, і з цих бабок я купив собі дайлайт. Я можу скини попродавати. Легко. І купити ігру. Да. Тільки тобі треба спочатку посчитати, скільки там вийде в сумі. Тут є скини по 15, по 20 гривень, їх багато. Можна просто продати і вийде в районі 200-300 там. Ты их посоединяй, если в тебе их реально дохуя, посоединяй их в контракты в Ось этому. И дороже скину. мені хватить просто одного продати за 350 гривень на той скин. І все. А, ну, в принципе, хули тоді мозгу ебать. Так я ж кажу, у мене з сохранками проблема. Якщо ти мені поміг зробити так, перемістити О, на ти мені про це напиши в інсті, я пошукаю. Перед тим як, ну, ти Хорошо. поки не покупай, я пошукаю, узнаю. Вроде би, ну, я Купай, думаю, купай, должно можна робити. по скидці буде якось. Що? Що? Може по скидці якось буде, бо якось вигідніше буде. Ждати в районі скидком. Та хто Ну, знає. по скидці, як обично, в районі по скидці. Тільки коли ця акція буде. Щас я гляну даже. Ну, перейшло на літній то продати. Не почув. А, літня розпродажа. До речі, може бути. Ну це аж літом.
200 гривень, 209. Ну, я в принципі точно майже й сказав. Короче, дивись, ти якщо що пошукай, як це зробити, Мгм. і ми потім, якщо що, якщо все нормально буде. Тільки мені цікаво, просто у мене прикол в тому, що у мене на цій, ну, на демплаті стоїть тренер, поняв? Тренер? Ну, типа шпитами, да. Ну, я понял. Ну, без Типа там тренера можна. будеш. А офіціалка не потягує, да? Ні. Печально, печально. Коннектор. А ти як думав? Ну дивись, якщо я Зато вернуся в можна в свої онлайні сохранення, гуляти. то у мене там безконечне количество бабла. М. Ну, тут нікуди трапить. Та чого, ружки постійно я купляю якісь купи. З ними бігаю. Ні, ну ти можеш надюпати собі і все. І все, У і мене тобі тут- стоїть нікуди. Так, ну це опять дюпать поначалу, так що це, ну, це довго буде. Я ж кажу, будуть сохранки, будуть. Побачимо. У мене там вже пройдений, тільки за фоловим ще не пройшов. Тоже тільки все тепер нам треба проходити, розумієш? Не боль. Послухаємо сохранення уже. Ну, то що. Та сука, ебана, калаш нахуй. Та ще Хотя марсель подожди, з пісюном. Це ж її, щоб купити, це її треба встановити потім же, правильно? Ну, не Мама совсем. Можно просто перенести файли, а потом включить проверку файлов, и в тебе менше времени на установку піде. Ні, хай, я не буду. Не буду із-за того, що у мене просто, я ж кажу, у мене мобільний інтернет, і у мене, як би, я не знаю, він може в будь-який просто момент закінчитися. У мене безліміт, але у мене може ограничити Maybe 50 right safe. гігабайт. Граната. Фаер, фаер. No. Flash B. He flash B. Go away. Time, time, time. Не встиг. Ace? Maybe ace? Nice try. Мабуть, внизу він був, чуєш, що тут за ящиком. Може бути. Буду активно. Ща я якраз отримую этот. Левел. Чпонь. Чпонь. Получив, Да. що випало в тебе. Хм, яйки із штанів. Ні, ну то понятно, а я имею в виду Ща. приз. О, О. кіловат. Кейсик отой. Той самий. Мгм. І скін, який був у мене перший вообще в цій грі. На песик, тільки не настільки ізношений. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, ну що, далі будемо грати? А можна. Пошли назад. Або на міраж. Куда-куда, на Даст або в Міраж? На Міраж. Да. Я на ньому не так часто гамаю зараз. Бо там першочергово отримав звання. Якраз 67 гривень стоїть кейс. Опа. А ну-ка, секундочку. Алло. Да, ми тут, а. Я не подумав, у мене гра встановлена.
Що ігра? Зараз спорядження поміняю, яке. Угу. Це ж ти є, ладно. Ось. Во. Во. А ну-ка, сейчас, секундочку. А якусь там... О, Не, подожди, вони, кстати... Ебать, кейсик це быстро удоб- продался, уже на счету 85. Ага, нормально. Чуєш, так розбагатіть можна кожну неділю продавати. А ты думал, чем я займаюсь? Бізнес, да? Я ще й записую цей бізнес. А зачем ти його всім показуєш? Це ж не цікаво. Ну, Чи от може кудись втикнути. Давай втикни сюди. Хай буде. Все, присоединяюсь. а Олексій Сергійович буде? Ну, я не знаю. Я ж Він же ж там питаю. побіжав. Или ти все? Льоха? Олексій Сергій. Льоха. Лучше напиши в Просто Дискорді. Що? Ні, ти коли йому запрос кидаєш, в нього ще більше ноут зависає, якщо що. О, Гайда Брус зайшов в КС-ку, прикиньте. Ну він не буде грати такий базар. Ну, я тоже так уверен. Потому что мы с ним... Ох, ебать, як давно не гуляли. Я помню, последний раз як гуляли, він на дігле вийобувався. Я тобі скажу, що коли я прийшов з армії, я з того моменту, як мені це він поміг забрати комп, я його вже неділі 4 або навіть 5 неділя, я його просив поіграти за мною в КС-ку. Ну, у нього времени нема. Ось в Угу. чому прикол. Ну, То понятно. він з кимось грає, времени нема. Ну, думаю, ладно, буде время, побудь. То з ним на вихідних хотіли зіграти, він каже, зараз через часик зайду, потім ще через часик, потім каже, ні, мені пора спати, каже, завтра робити, та на роботі. Ну, він, в принципі, на удаленці робить, на Ну, я знаю, що він на удаленці работає. Я загрузився. Погнали. Блядь, прикинь, як Льохі обідно, грузиться півдня. Блядь, дурна в мене привичка, викидаю всі гранати сразу. Обычная привычка Сильвера, що тут сказати? Так в мене завжди так. Я з 22-го года так, якщо поігрався на минуті. Що такое, блядь? Пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам. Ха, а їхня тема повністю всі 5 по одной полоске. Це хорошо или погано? Це хорошо. Блядь, классно не втыкнуть. What the fuck? В одной полосе. Если было бы по 2 полоски, то было бы не то. Тонкий юмор. Ну, да я зрозумів. Да ебать, ты же сука. Блядь, я сейчас на пистолетах буду. Всі карту добре знають, значить не пройобувати. Хто добре? Я не добре знаю. Пизди. Вон, бачив, оцей, короче, глок у мене стоїть 280 гривень. Я цей бачив, ще Льоха хотів його купити. Ну Льоха вирішив прогуляти. Кстати, в мене їх два так. Я думаю, оцей продам. Не був такий цей блок. Не один раз, де я подавав. Ну, у мене два таких блока. Цей подороже, бо він поновіє, і є старіший. От сука.
One stairs. Two spawn. Заебать. А де? Всіх нахуй. Ти ж вроді би в наушниках гуляєш і не чуєш. Я в наушниках тільки по Дискорду балакаю, а звук у мене через колонку йде. Я скажу, я ось купляю Bluetooth адаптер. Мне его на днях должны отправить. Потом Блин, подключу чё б себе не компа. нормальные наушники взять с микрофоном и не ебаться и мазал. И чутно хорошо, А и нахуй? микрофон хороший. Нахуй я. Для компа. Ну, наушники у мене є. Звук у них об'ємний. Мікрофон для мене такої важної ролі прям не грає. Ну, в мене чутно в принципі. Поки не хорошо чутно, яка там разниця, я в принципі. Так дешевле просто, понимаєш? А. Ну пока, Леха, мы Мене тебе бу- ще ждем. У мене двоє наушників. У мене виходить це лопухи блютузні і вкладиші блютузні. Ну, вакуумні. Так що буду пробувати тільки. Жарко чи що? Ну капець. Що? Та то на тобі. Ділся. У нього КС зависає і вилітає. Ну, так як в мене раніше понятно. було. Поняв, дивись, виходить, я продам оцей як це глок і продам отой скін на МП9 і в мене виходить где-то около 600 гривень. Що ти кажеш, Леха? 600 гривень. Коли ви вдвох Це розмовляєте? Стартрек? А, типу, там количество убийства показує, не? На том скине. 118. А, ну ебать, нормально так. А не хоче його Льохі продати? Ні. А за сколько? Давай 1002 десь є. Ти єбать, Сколько? ти, конечно, гандон. А Каже- нахуя йому? У мене їх таких два. Ну у мене цей новіший. І Типу, сам той стат трохи количество убийств, типу, от що считає. У нього звичайно, як А. я пам'ятаю. я ж кажу, у мене два таких. Один 15 гривень стоїть, а цей стоїть 280. Льоха, за скільки хочеш купити? Той, що, ну, 15 це той, що без трека. Ні, він просто по кошту. Там это, шорт. Connector 2, one short. Go B, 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 B. Check short. А, сайт, forest. А, ти ж, блядь. Ну дивися. Цей у мене Star Trek стоїть скільки? 11 гривень. А цей, що зараз іменно у мене, щойно з фабрики 281. Окей. Ну він типа з завода, поняв? Ну зрозумів. Хочу. А, подожди, и оба имеют считают количество убийств. Да? Чесно, не знаю. Наверно, да. Наверное, не да. Там А як понять? Short one. Stat track написано в наименовании. Ага. Да. Цей предмет забезпечує технологію Star Trek, яка відстежує певну статистику власника. Оба такі. Middle. Да, вони одинакові. Тоді той, що за 15 гривень йому збагриш. Просто в цього, який за 15 гривень вигляд з численними Та подряпинами, понятно. а це який щойно з фабрики. О, в чому прикол. Ну дивися, я зможу його віддати тільки завтра, тому що в мене завтра якраз блокировка тільки знімає. Forest one.
Last Forest. Із-за того, що я дуже давно не заходив в ігру, Ну, я понятно. забув. Я Аутентифікація. попів. Да, місяць, коротше, в мене було перевірки. Типа. Forest. Тайм. Ну воно, типа, написало мені, Він що бомбу типа якась чекає. безпека, Або кар, або Forest. що типа якась там безпека, типа в целях того, щоб вдруг шахраї, щоб не впали, коротше, не Ну, пропустили твої понятно, аккаунти там. І так можна через мобілу прив'язати, 2 неділі подождати і все. Ну да. Найс. Пошел бы сдохнуть, а? Что ты хуйней страдал, чувак? Нахуй мені ці бомбушки дали. Бомб-мастер. Льоха, забирай. Леха, я с тобой. Таки на шифте. Я буду сзади под кроватью. Поднимается. У нас тут заворушка. Тихо, тихо. Чисто. У мене Чисто, там пленти, нахуй. пленти. Двух снял. Хорош. Леха, на тетрис зайди. Єбать, у мене на любіт, а я на першому місці. Коннектор ван. Шорт. Коннектор. А що Не ти ще пикай, не пикай, Леха. збавив? Тихо. Помолчи пока что. Присядь, присядь. Там ще джангл. Сити. Сити. Каже сіті. Нихуя не Хорош. сіті. Процент ВГ якийсь, поняв? Не їбу. Поки бомб. Короче, я пішов через А. Леха, а мы так хорошо сработались. Скажи. Тільки опять на шифте. Понятно. Раз, хорош. Жаль. Флешку кидаю с этого. Спал. Сети. Коннектор на ящике. На ящике коннектор лицеватый. Коннектор 3. Там троє шорт. Зато коннектор. Шорт уже там дальше через мид. А не йде вже. Ну Леха, шорт 50 секунд. паникуй. А что ж ты такой мастер? Пизда. Ні, учити то, що в нього це лагає. Ну, так, это... А я тобі скажу, з низьким FPS дуже тяжело попадати. Я думаю, ти це знаєш. Слухай, скільки ми вже з новою версією гуляли з Льохою, поки що все нормально. I go middle. Тебе, кстати, який монік стоїть? 2 моніка у мене стоїть. Ну, я поняв, який. Один широкоформатний 16 на 9, другий 5 на 4. А, фірма. А Дюйма. нахуй фірма. Що тобі це дасть, Фірма. Дає. сука? Under one. Коннектор чек. Там сейчас коннектор один, пиздюк. Прыгая уже. Почти. Ні, я собі ліново щось взяв за 3 штуки. Я тут скажу, вполне Дивися. хороший 25. Один Це довгий. той, що широкоформатний Samsung, а квадратний це
якийсь і яма, ну не її покраще. Коротше, Samsung це заєбісь. Samsung, я так поняв, це тебе основний, да? Да. Ну, той, що Ну-ка. широкий. Go. Ну мені це нравиться Lenovo тим, що він все це в мене безрамочний, поняв. Це дуже удобно і красиво, кстати. Люблю такі монітори. Ну, я А брал про БУ, цим- естественно. Что-то Я форматный, тоже. самый дешман, поэтому я не критикую сильно. Ну, я не самий дешевий брав, у мене, в принципі, він, ну, в хорошому состоянии, практично в новому. Стейрс, Сити Стейрс. Заебись. Зайшли до нас на базу. Леха на спавні. Я вірю в тебе. Да, там був. Льоха. А перед цим у мене був LG-шек, Тихо, коротше. тихо. Він не особо нравився. Слева буде. Він там бомбить якає. Тут ще хтось теж питається. Я сейвю. Хорош. Що ти він завтикав? Файн. Та мені похуй. Пололоу кокос. Пидорас. Эй, Эй, you gay. Що кажеш? Don't stop, push. Леха, не пускай. Хорош. Там Прикриваю. ще є. Два. А, Ну я помог просто, я дивлюся він там. та я бачу. Три. Land bomb. Чотири нахуй. Хорош. Go plant! Розумієш, да? А, окей, B. No? Or middle? Може ace уїбать, а? Не получится, я ж одного забрав уже. Сука. А ти, Сергій. Дарю, я тебе просто спас тобі. you go. Шорт. Сейчас спину наклепають йому. Эй, Є. Біжу. Сіті? План. На планті там десь. Обходи, походу. Спину чекай, о, все. Зверху над тобою. are you Ебать. fucking stupid? А ти в прицелі Так. був, так? Угу. Нахуя? Хуй. AVP. Звезда B. Эй, I go palace.
Опять буду сейвить нахуй, так само як прошлый раз, проебать. Ебаный пидорас с флешкой. Что такое? Что такое? Ну, О, ты спасибо. молодец, да. Молодец, а потом у нас на спавне Леха. Палец зашел. І все. Пошли нахуй, блядь. Та да, блядь. Самі Man, так fuck виходить. you. У мене була така ситуація, у мене, коротше, є запис в Тіктокі, де все іпаті, при тому, що я грав разом з другом, все іпаті кікнули мене, а він не замітив, що мене кікають, і він такий підтвердив, я такий, ах ти ж підарас! І мене вигнали нахуй з катки. О! Ну бля. Та ти да, How Льоха. the fuck do you Якраз lose такий that? чіткий момент був. Да, в нього, я так поняв, прилагало трохи, бо я теж такий замітив. Так, хлопці, це ж ласт катка, якщо що. Коротше, я дурашить, мені похуй, я йду через рад, через низ, через там, через тунель. Льоха, молодець. О, ми теж туди. Пошли, Андре. Пішли. Флешка! Ебать, да это хвилин сидят, Шорту. Давай, это ебашь ты всі стадом нахуй. Давай. Раз, два, ти ласт. Опа, ще один. Давай, що ти? Вставай, що ти тліх? Розслабився. Да так чуть-чуть хотел отдохнуть. Кикай он нахуй. Нехуй Леху Hey кикать. man, fuck you. If you have won, you fucking bitch. Piece of shit. Пішли опять. Sorry. Формула. Така за piece of shit, блядь, а сам такий F2, you fucking niggas. А я не знав, я їх замутив всіх. Ох ти ж, блядь. Тікай. Не поїбало нас, стукають. Та тікай. О, сейчас нахуй буду. Тут. Прибили спокойно. Я пошел на миду. Долбоёб. О. Тут зашли. Ha. Так, Ти ж він нахуй, на. Я його нахуй сейчас пошлю. при тому, що ми один скілов, блядь. В тебе 8, в нього 2. You have 2 kills, nice. One of them is your mom. What, mom? You? Каже, О. що це за о-о-о-о? Що А за ти, прикол? ти в ці звуки не знакомі? Ні. Мало ти знаєш, Серега. Мінус 2. Та я знаю. Ну я просто не Window. так. Окно. Мы вдвоем осталось, окно есть. И на Б есть. Я пошел на А. Через спаун. О! Нахуй Good. того типа, нахуй того типа. Давай. Що той? Two losers. Ха-ха. Ебать ты Молодец. молодец, нахуй. Ну нахуй ты тогда. Так вот мене подставил. Не знаю, там, да. Спасибо. А, мої кола. Loser. Bye bye. Mother lose. Нахуй! Thank you very much. Bye bye. Пошел Достать. нахуй. Сосай куда А сам. чого він? А чого ви не викинули? А, Викинула? Що ти?
Підав єбаний, блядь. Льоха, ми за тебе отомстили. Леха вообще не в курсах, что происходит. Аби йому блокировку ще дали, було б хорошо. Ну, підери. Фри, пит. Вони всі тут. Єбать, мене розірвали, блядь, на куски, сука. Очкура. Не, пацаны, там надо, блядь, Я ебал. Леха, тикай. Пасміба. Льоха, що ти написав? Пасміба. Ебать, він охуєвший, наверное. Міняй на це на голову. Так куди ти, я ж без глока не добіжу. Та я вже понял. Соберіться. Соберіться, ребята. Погнали, я пулемет даже взял. Помирать Да? даже с музыкой. Да? Ты пулемет взял? Ты пулемет взял? Ты за мной повторяй. Да, блядь, я первый взял вообще-то. Ты, повторю-ка. На меду. Сука. Ладно. Там, да? Там мидл есть, вон. Дивись, слева коннектор. Коннектор. Ну, Лёха, коннектор, еба. Леха. Один Ну, на вікно, окно вікно, запрыгнул. вікно. Хорош. Слева Хорош, коннектор. О, ти диви, зашевелився. Оказується, не так-то все і лагає. Давай, быстро! О, калаш, бери калаш. Слева чекай, слева. Проебало цю карту. Бля. Сука, ну Леха, ти так хорошо йшов щас. Щас би дав їм висмаркатися об тебе. З тобою дуже одинаковий. Понял. Що, одинаковий? Чот. Не зовсім. Чого, 12-12. Ну, в це тебе ти по прикольно, кілам чому? рахуєш, а я ж думав однакова прям комбінація. Ну що, хлопці, дякую за гру. А вам дякую за перегляд стріма. Тому до наступних стрімів, а щоб не пропустити наступні стріми, натисніть на сердечко. Все, пока! Ти